Друзья, всем привет! Серферы-бездельники, наш любимый девианты. Начинаем наш эфир с Геннадием Друзенко. Я думаю, сегодня по такому широкому спектру вопросов переговорим, потому что Геннадий, как раз тот человек, с которым можно говорить масштабно и в междисциплинарном ключе. И наша сегодняшняя тема, я взял вот несколько постов Геннадия там последних, объединил, плюс еще добавил текущую повестку. Потому что сегодня несколько тоже интересных заявлений прозвучало из России и Беларуси. И мы, собственно говоря, соединим, так сказать, оперативную повестку информационную со стратегической. А начнем мы с чего? Начнем у нас перед эфиром... Анонсуем. Да, интересная беседа началась. И Геннадий мне посоветовал обратить внимание на одного нашего воина, который попал в плен и... собственно говоря, был освобожден і написав наш архіпелаг ГУЛАГ, по суті. Да. Тобто, всім добрий вечір, по-перше, радий тебе бачити, Юре. І ми дійсно заговорили про чоловіка, цього звуть Олексій Ануля. Він сам з нашого Полісся, з Сіверщини, з Чернігова. Він буквально на початку війни потрапив в полон, бо був поранений. І переніс приблизно рік він перебував в полоні, пройшов всі кола пекла. Якщо б він не був спортсменом, кікбоксером, майстером спорту, напевно, не уявляю, як вижив. І от я з ним говорив кілька годин, ми з ним познайомились буквально в цьому місці. Потім я слухав там, він давав мені прослухати кілька частин книжки. Зараз я її читаю, всім раджу. Називається вона «Jingle Bell» або Jingle Hell, тобто хто як прочитає, там спеціальна гра слів, іде подзвін пекла, можна перекласти. І що дивує? Дивує, що це чоловік, тобто пройшовши всі ці кола пекла, тобто ви побачите ні фонтан ненависті, не фонтан емоцій. Ви побачите хроніста, який з точністю слідчого описує всі ці злочини проти людяності. Тобто, я згадав одразу Манделу, який колись написав у своїй автобіографії, чим більше я був у в'язниці, тим більше розумів, що і ми, заручники, охорона, тюремщики – це заручники тої самої антигуманної системи. І от мене що здивувало, я доволі багато читав про 30-ті роки українців і росіян, тобто, точніше, українською і російською, бо від Багрянова, Сад Гециманський до Шалімова, якого я вважаю одним з кращих, хто описав це пекло. Шаламова, господі. Я якраз вспоминав. Да. Насправді, оце, знаєте, скільки б українці там не кричали, що російською не написано нічого, що варто почитати. От перше, що варто почитати про табори, напевно, такого рівня. Сад Гециманський Багрянова, можливо, у Антоненка Давидовича українською мовою. Можливо, я чогось не читав. Але що мене вразило? Зараз не про це. От людина... Нічого не змінилось. Тобто пройшло 80 років, та ж система, яка плекає в людях садізм, цю збочення, безкарність. Можливо, масштаб. Вона не може пропускати через себе мільйони, як в сталінський час, але вже пропускає десятки, а можливо і сотні тисяч. І це теж той самий наратив протистояння людини абсолютно антилюдській системі. Причому людина російськомовна, хоча Олексій говорить українською, але видно, що для нього рідна російська. Книга написана російською, що викликала тут уже бурю емоцій, але його логіка, він такий взагалі дуже логічний чоловік, дуже проста і обґрунтована. Цю книгу має прочитати якнайбільше людей. Тобто, до речі, писав він і в Латвії, йому грант там і умови створив президент, якщо не помиляюсь, Латвії, профінансувала одна з регіональних влад. І, на жаль, в Латвії досі мало хто читає і розуміє українською, тобто єдина спільна мова була російська. І він використав так, як її, написавши, як на мене, шедевральну книгу, не тому, що вона про сучасне пекло, тому що вона ще дуже талановито написана.
Я спочатку думав, що він надиктовував, писали, як літературні раби їх називають. Він абсолютно стверджує, у мене немає підстав не довіряти, що це він написав. Тобто мені треба було це виплеснути з себе, я тут буквально тільки вставав поїсти і поспати і написав. Там 900 сторінок з копійками. Подивіться, погугліть, її можна замовити, і я думаю, що ця книга має бути перекладена всіма західними не тільки мовами, і це наш аргумент, от знаєте, як архіпелаг ГУЛАГ підірвав цю систему, створену ще Сталіним, яка живріла в мордовських таборах, в сибірських таборах, тобто яка і вбила останній флер Радянського Союзу. От дві ці окупації, Мадярська і Праська весна. І архіпелаг ГУЛАГ добили будь-який імідж як чогось доброго, світлого, романтичного майбутнього. Я думаю, що це такий постріл срібною кулею. І що цікаво, на початках людина, яка воювала за ЗСУ, ну, тобто за Україну, яка ще могла не воювати, тобто до цього він працював, охороняв якихось високопосадовців в Білорусі, за що йому росіяни особливо мстились, бо вважали його гірше, ніж бандерівця за зрадника, тобто російськомовний, працював, був на рінгу з багатьма росіянами, тобто і тут от побіг захищати убійць донецьких дітей. Але він говорить фразу, яку, я думаю, нам ще дуже багатьом в Україні треба вирости. Він говорить, що це не тільки війна росіян проти українців, це насамперед, і не стільки навіть, а це насамперед війна варварства проти цивілізації. І саме в такій парадигмі ми можемо розраховувати і обґрунтовувати, чому ми не маємо воювати цю війну одні. Якщо це війна одної ідентичності проти іншої, і за цими ідентичностями стоять там різне прочитання історії, різна віра, там це дві нації чи одна, ну окей, good luck, воюйте. Ми вже так воювали в 40-50-ті роки. Героїчно, але безнадійно. Але якщо ми хочемо, щоб це була, щоб за нами стояли союзники, Захід, і не тільки з таких цинічно-геополітичних міркувань, що щит Європи, да? То ми маємо розповідати про себе історію не тільки про український наратив, не тільки про українську ідентичність, а про те, що ми захищаємо, ну от ми справді на фронтірі цивілізації. І тому дуже важливо залишатися насамперед людиною, потім українцем. Тобто не ставати, не інфікуватися оцими бацилами людина-ненависництва, цього ненависті, прокльонів якогось, одержимості руського міра. Бо насправді от вся їхня агресія, я думаю, це від внутрішньої порожнечі. От коли люди самодостатні, живуть, радіють своєму життю, і тільки цей комплекс, що мене не поважають, мої інтереси не враховують, викликає таку агресію. Я читав про Першу світову, точніше, про початок 20-го, дуже цікаве дослідження, і там наводиться цитата з якоїсь англійської статті. Якщо б німці не почали в 14-му війну, в 20-му вони переграли Британію по всім параметрам. Тобто динаміка розвитку індустрії, краща організація соціальної держави, кращі університети, все було, все. Тобто треба було просто трошки ще потерпіти. А війна зруйнувала Німеччину, загнала в в ресентимент, після цього в Другу світову війну, і фактично з руїн вже нація почала відновлюватись і врешті-решт виграла мирним шляхом, коли стала найпотужнішою країною Європи, програвши війну. Я думаю, що для України в цьому є багато уроків. Тобто є багато уроків, не те, що нам треба програти росіянам, бо, на жаль, росіяни – це не американські чи британські окупанти, а про те, що треба насамперед думати про те, як не стати схожим на ворога, не стати жити цією ненавистю, не культивувати її в собі, і як пам'ятати, що ця війна не за те, щоб знищити Росію, а за те, щоб Україна була в рази, якщо на порядок, краще, людяніше, перспективніше за Росію. А це не те саме, це зовсім інша стратегія. Я просто разбирал Грицака 2 дня назад. Ярослав Грицак, не знаю, видел ты или нет это интервью. Он не интервью, он эфир, он достаточно большой. Я там думал в часик уложусь, а в результате получилось на 2,5 часа, потому что у него получилось интервью просто
логичная. То есть тезисы в основном были не связаны между собой, они просто элементарно как бы там разбивались там либо фактами, либо логикой. Но это было показательно, знаешь, в каком плане. Сейчас вот я постараюсь найти эту цитату. Так, сейчас «Левый берег». Найду его. Потому что он, говоря о том, что какие, в общем-то, цели в этом. Так, вот она есть. Вот она есть. Сейчас наша повода. Ось вона. Сейчас. Так. Травня. Не. Хочу просто прямую зачитать, чтобы это было, чтобы я не нафантазировал. А оно вот как раз просто отвечает, собственно говоря, в то, о чем ты говорил, потому что ему там задают вопрос, типа, вот, а что мы должны там с Россией делать? Вот относительно России у нас какая логика? А он говорит, что мы должны там доказать России, мы должны показать России, что у них там человеконенавистницький режим. А мы ничего не должны России. Да, и я просто как бы тоже этот вопрос поставил, да какого хера, почему мы должны кому-то либо доказывать, что они там хуже нас живут, там что, если ми спочатку себе не упорядочили і не являємося таким це ж є примером. проблеми. Тобто у нас є дуже обмежена кількість ресурсів, енергії. Енергія, напевно, головний ресурс. І якщо ми її спрямовуємо на Росію, да, тобто, то ми самі себе руйнуємо. Тобто ми її забираємо у себе. Це як забрати хліб, да, по-євангельськи у дітей і віддати там псам. Відповідно, це ж головний меседж. Давайте, да, треба в Росію зупинити, треба зберегти право самим визначати своє майбутнє. Але це і є задача. Нам не треба реформувати Росію, нам не треба дефрагментувати Росію, нам не треба її взагалі, тобто концентруватись. Да, нам треба знати Росію для того, щоб уникнути майбутньої агресії. Але яким чином уникнути майбутньої агресії? Там Валера Пекар і його послідовники, чи не знаю, є така українські максималісти, да, треба її дефрагментувати. Слухайте, ви її мобілізуєте. Бо насправді поки що у Росії воює, тому що є куча придурків, готових продавати життя за гроші. Маргінез. Він не безкінечний. Тобто, ви хочете перетворити це для них на вітчизняну війну. Дуже знайому парадигму. Знайшов цю пряму цитату. Так, роль України зараз делегітимізувати Путіна. Україна показує росіянам, що Росія є не така сильна, як себе вважає, не є супердержавою, а Путін не такий ефективний менеджер, як каже сам про себе. Тому що те, що мало статися за 3 дні, не стається за 3 роки. Чим довше Україна стоїть у цій війні, тим більше делегітимізується влада Путіна. И я просто, когда это прочитал, вот, собственно говоря, меня эта фраза завела, потому что я решил всю интервью прочитать и проанализировать его. И, это же просто ложные цели. То есть мы должны доказывать как бы русским, там что-то делегитимизировать там, и так далее, когда это просто невозможно, если мы будем внутри сами делегитимизироваться, как бы институционально ослабляться, как бы там, и иметь вот эти все дилеммы, о котором в том числе ты и пишешь, связанные с тем, что государственным институтам не верят, что внутри между собой вот этот постоянно... Безліч точок розриву, Да. які перетворюються іноді на цілі пропасті, на цілі прірви між людьми. Так. Але ще раз, головна моя теза, що сконцентрувавшись на Росії, по суті, ми перетворюємо міф Путіна, яким він намагався легітимізувати свою агресію, в правду. Тобто вони хочуть знищити Росію. Тобто, насправді, і це мобілізує. Пам'ятайте, що це те, про що там Трамп згадував, да? От Наполеон, Гітлер. Тобто, як тільки у Росії є таке, про це колись Лі Кван Ю говорив, що Радянський Союз набагато легше розвалити, ніж знищити росіян. Це безмежні простори, це все ж таки там більше 100 мільйонів людей. І поки що для них це далека війна, приблизно така ж, як для Америки, не зовсім в Афганістані. Але вона не зачіпає сильно їхнє життя. Останній час там бензин став зникати на заправках, аеропорти стали працювати з перебоями. А знову ж таки, і чому я виступав проти Курської операції?
як тільки тобто для нас найбільша небезпека перетворити цю війну для Росії на екзистенційну, на війну за виживання. Бо коли починається війна за виживання, всі засоби хороші, всі засоби добрі. Тому для нас вся риторика, особливо публічна риторика, абсолютно владна риторика, має говорити про Україну, а не про Росію. Да, ми маємо зупинити російську агресію. Ми маємо відстояти право самим визначати своє майбутнє. І сконцентрувати, щоб це майбутнє було сутнісно відмінним від Росії. Бо найгірше, що ми можемо зробити, відстояти свою незалежність і стати такою антиподом-близнюком, це я назвав Росії. Тобто все буде перефарбовано в жовто-блакитний кольор. Тут не лише ні всі російські книги спалені, все вичищено з історії, штучно абсолютно, те, що ми прожили. Ну не можна прожити 300 років в спільній державі і вважати, що в цей період нічого не було. Я всім пропоную таку загадку, тобто, точніше, такий ексерсайз, приклад. Окей, Пушкіна зносимо, а скажіть мені, який великий український поет, письменник жив в часи Пушкіна. Кобзар вийшов, коли Пушкін вже застрілив на дуелі. Менше з тим. І тут головне сконцентруватися на собі. Це перспективніше, це правильно з точки зору безпеки. І це є фінський варіант. Тобто, що ж було цікаво? Тобто, а ми в набагато кращій позиції. Тобто, давши росіянам, уступивши територію, давши їм базу прямо під Гельсінки, посадивши своїх призвідників до війни, як вони називали, вони виграли шанс будувати крок за кроком майбутнє. Помер Сталін, відіграли крок вперед. Господі, Рютте просидів, це президент до 44-го року в в'язниці, як тільки з'явилася можливість, 5 років, да, він просидів, його випустили і поховали з почестями. Тобто, як тільки з'явилось маленьке вікно можливостей, вони робили крок вперед. Врешті-решт, як я й написав, слухайте, ця держава побудувала одну з не просто найбагатших, бо є багаті держави, де люди нещасні. Америка найяскравіший приклад. Але дуже комфортно для проживання держави, яка 8-й рік поспіль очолює рейтинги happiness, тобто щастя. І це має бути парадигмою для України. У нас стільки проблем, ми настільки сутнісно, часто схожі, просто Росія з цим дурним масштабом все доводить до абсурду. Але це питання не сутнісної відмінності, а швидше масштабів цієї дурості, нелюдяності, неефективності системи, крадійкуватості, etc. Тому нам треба внутрішньо працювати, щоб стати не антиподом Росії, а просто уйти в інший вимір, тобто почати жити по-іншому. І це призведе до, по-перше, це виб'є цей путінський наратив, що Україна є екзистенційною загрозою Росії, що це є та зброя, якою Захід хоче добити Росію. А по-друге, вона всю цю енергію, ресурси спрямує на те, щоб в Україні люди жили, щоб Україна не перетворювалась на сучасну лока-дезерта. 2 цифри. За роки української незалежності, 34 роки, Україна втратила більше 40% людей і 20%, близько 20% території. Жодна інша держава в світі за ці роки не втратила таку кількість людей. Навіть Афганістан, навіть Судан, з інших причин народжують хорошо. Не втратив. Тобто ми в страшній катастрофі. Еще потеряли сложность экономики, это потому что... Деградували в плані економіки. В 2,5 раза была еще переширокомасштабка, я не знаю уже даже сколько сейчас, потому что, то есть, мы с 91 года потеряли сложность экономики в 2,5 раза. Власне кажучи, цей виїзд людей, ця демографічна катастрофа, я би її вже назвав, вона і є наслідком, що деградації, переход в перерозподільчий режим економіки замість створення додаткової доданої вартості. Дивним чином, я взагалі думаю, що це чудо Господнє, що в Україні лишились якісь інженери, які фактично врятували цю країну, не завдяки, а всупереч. Тобто, хто робив дрони, хто розробляв ракети, хто відродив цю школу, тобто фактично створивши іноді найкращі зразки в світі сучасної зброї. Тобто, хто фактично змінив технологію цієї війни. Але це треба розвиватись, за це треба хапатися. І знову ж таки, в цьому і має полягати стратегія. Да, росіян треба зупинити, але ми точно не маємо бути спрямувати всі свої сили, енергію, ресурси на розвал, дефрагментацію,
винищення там Росії. Ми маємо будувати Україну. Не Малоросію, тобто не провінцію Росії, але і не антиросію. Бо у нас, знаєш, от або, це дурна альтернатива. Або Малоросія, тобто російська провінція з цим комплексом меншовартості, або антиросія. Господи, ви українські націоналісти України, ви живете в Україні. Там, як це? Патріотизм – це націоналізм правильний, це любов до свого, а не ненависть до чужого. І от, до речі, всім раджу книгу Анулі. От, насправді, мало хто має право говорити так, як він. Ще раз, як його, я просто... Олексій Ануля. Да. До речі, хто хоче такий... Ануля? Ануля, да. Угу. Прев'ю, пропоную подивитися його 3-годинне інтерв'ю на Гулагу Нет, де він просто розповідає доволі коротко все, що написав на 900 сторінках. Да, я знайшов. Людина, яка місяцями стояла в своїй камері, в карцері він провів, де, в принципі, просто все було по щиколотку залито фекаліями, бо там витікало. От одну картинку собі уявіть. І оця людина не обізлилась, повторюсь, говорять, що це війна цивілізації проти варварства, а не тільки і не стільки війна України проти Росії. І не виніс відрази до російської мови, причому що він нею говорить набагато краще, ніж більшість його котів, які там він описує бурятів, він описує кавказців. Але і також людей, які йому допомогли, чим змогли в цій у в'язниці, описуючи, що, знову ж таки, бути росіянами, навіть бути військовослужбовцем ВФ Росії не означає автоматично бути катом. І в цьому він дуже повторює Віктора Франкла, засновника третьої віденської школи психоаналізу, да, тобто, який говорив, що колективної відповідальності не буває. Знову ж таки, людина, яка пройшла концтабори, втратила в концтаборах батьків, свою першу жінку, першу дитину їх змусили зробити аборт нацисти. І коли його запитали, як ви після цього можете писати німецькою мовою, він сказав: а як ви можете користуватись ножем за обідом, а ті ножами ж зарізали стільки людей. І от українцям треба уйти від цієї рефлективності, яку нам нав'язує Росія. Коли, да, боляче, хочеться кричати, але це не вихід з ситуації. Всім раджу цю книгу, знову ж таки. Вот... Я дал ссылку, друзья, я уже ее нашел, кинул в чате, я ее кину в описание к эфиру и кину в телеге. Там, ми спробуємо, я поговорю з Олексієм, щоб його запросити сюди в ефір, бо для мене це стало, знаєш, таким променем світла, людина, яка не просто говорить правильні речі, яка має найглибше моральне право ці речі говорити. Яка заплатила за це, ну, я ж кажу, це велике чудо, що він вижив, він стільки разів прощався з життям і не раз шкодував, що залишився живий, бо пройшов ці кола пекла. Ну, от хто читав «Сад Гециманський», це от сучасний аналог того самого. От такий же атлет потрапляє в таку ж в'язницю, просто з різницею майже в 100 років. Ну, 90 років. 30-ті це тисячі. Вот эфир с ним Зив Хробака та Пацюкала повісився. Я кинул ссылку вот тоже в чат, поэтому смотрите и на книжку, и на этот. Я дуже радий, бо часто от подивіться і побачите, як пройшовши пекло, можна не заразитись ненавистю. Бо от як тільки ми починаємо жити ресентиментами, ненавистю, ми програли. Тобто ми фактично ушли в рефлексію і стали антиросією. Угу. Ми ж не хочемо побудувати тут антиросію. Ніхто ж не мріє, щоб, знаєш, як колись сказав, здається, це Бродський, за цитату, Євтушенко не любить колгоспи, значить я за. Ну, ми складніші, ми маємо бути зріліші. Тобто, і саме це успіх Росії, коли вони просто нас уводять в рефлексію замість проактивності. І це головне. Це головний меседж, що ця війна не має нас зробити такими... Тобто, якщо антиподами, то сутнісними. Сутнісними антиподами, бо якщо вони ексклюзивні, ми маємо бути інклюзивні. Якщо вони вважають, що кожен українець – це ворог, ми не маємо вважати, що кожен росіян – ворог тільки тому, що, до речі, не знаю, що таке росіян, для мене завжди загадка. Українці так і не спромоглись сформулювати. Це паспорт.
ну тоді чи це мова, чи це що? Чи це там виступ за якби цілісну і неподільну Росію? Тобто, знову ж таки, це одна з проблем росіян, що для них не зрозуміло, що таке бути росіянам. Це етнічність, тоді звідки куча тут людей, точно не етнічних росіян, які, можливо, були найбільшими варварами в Україні. Це громадянство, ну, знову ж таки, по громадянству можемо знайти, ну, я сам витратив дуже багато зусиль, щоб громадянка Росії Оля Сімонова змогла отримати українське громадянство. Вона воювала за Україну, вона загинула за Україну, вона стала героєм України. І це не єдиний приклад. Це російська мова. Так нагадаю, що Михаїл Шишкін, російський, один з найкращих російських сучасних письменників, який давно живе в Швейцарії і просто навіть в Росії відмовився гонорари отримати. От якщо б у бодай 50% українців така ж була бездоганна позиція з 2014 року щодо російської агресії, у нас би дуже багато проблем не було. Тобто позиція майже моральний і етичний камертон. Тобто він ніколи не вагався, він одразу засудив агресію Криму. Але він пише російською, ну так буває. Тобто як Пауль Целан писав німецькою після Голокосту. Абсолютно геніальні вірші. Чим спростував, що після Аушвіца, після Освенцима неможливо писати поезії. Просто життя складніше. От іще одна альтернатива, дихотомія. Тобто, якщо росіяни грають на примітивізацію життя, то ми маємо грати на її ускладнення, показуючи, що життя складне і складні системи перемагають прості системи в стратегічній перспективі. Ну, знаешь, просто на самом же деле даже наши упростители, они, ну вот Мандзюк, как бы там, да, уже ставшая притча в языцах, там, которая вот это, то Салхимана, как бы там сралась, потом, ну, короче, постоянно вот наезжают на русскоязычных, постоянно, как бы, последний хит там по Харькову прошлась, что Харьков, это там, это, сейчас я даже найду, не знаю, мистер Жуни, долбоебев с думкой Мандзюк. То есть, ну, просто трэш несет. Но сегодня там нашли, в нете ребята нашли информацию о том, что ее двоюродный брат живет в Штатах с русскоязычной женой, а она там долбит ухилянтов, короче, какие твари, как вы, короче, не защищаете, поехали там за границу, там и живете теперь там, да. То, естественно, там это все подхватили. Тут же быстренько она сразу открестила, сказала, что это никакие, значит, не мой, это я не знаю, это мои родственники. А он был подписан, и она, жена его, Анастасия, была подписана на нее, то есть они все были взаимно подписаны. Ну, тоже такая как бы случайность. Вот. И я это все к чему говорю? Что они же, когда вот это ищут эти все бревна в чем-то глазу, они сами, отрицая эту сложность, они сами внутри семей своих, они ее сохраняют, потому что у них всегда найдется 250 там обоснований, ну, почему вот так вот, как бы, почему есть исключения. Вот почему там якась жіночка, яка пройшла з російськомовною дитиною, там, повинна, значить, перейти на українську, значить, а от якщо це свій родич, і у нього жінка розмовляє російською мовою, і вони там возле Ніагари там кричать, ай-яй-яй, как хорошо, как жизнь удалась, там, купил новую машину, там, то, все. Дивись, American Dream, все прекрасно. Це, навіть якщо припустити, да, що українці мають розмовляти українською, це нерозуміння самого феномену мови. Бо Лукаш, наш геніальний перекладач, йому достатньо було прожити 3 чи 5 днів в ромському таборі, він, ну, тобто мав талант, він почав розуміти ромську мову, циганську мову. Але є люди, яким навіть одну мову опанувати важко. І це, знову ж таки, намагання покласти людину в прокрустове ложе. Хто у нас найбільші мовні зілоти? Ті, хто заробляє мовою, тобто професійні письменники, які, очевидно, мають вищий за середній рівень володіння мовою, які натреновані. Це все рівно, що вимагати, щоб кожен міг вийти на рінг і побоксувати з професійним боксером. Тобто нерозуміння всієї складності і неоднозначності життя. І чим ми стаємо схожими? На росіян. Тобто ти просто міняєш російський на український,
І це ж оце варварство, воно завжди примітивне. Ти хто? Українець, у тебе там камуфляж, да? Тебе треба бити, над тобою знущатися. Не важить, що ти якби просто виконував свій обов'язок, бо це вже нікого не цікавить. Тобто оці дуже прості маркери, вони найбільш спокусливі. Нагадаю, що для Адольфа Ілоїзовича і Німеччини, яка здуріла під цим від отрутних газів ресентимента, достатньо було бути євреєм. Не важить, як ти поводив, не важить, як ти говорив німецькою. Інтелектуальна нація набагато краще, я думаю, ніж більшість німецьких селян із якихось там земель. Але достатньо було бути Jewish, да? Юда. Тобто все. Цього було достатньо. І оці нерозуміння складної ідентичності людської, що можна любити Тарковського, причому і старшого, і молодшого, і бути українським патріотом. Ну, мало того, Тарковський, по прізвищу, хто трошки розуміє прізвище, це зрозуміло, що вони українці. В силу багатьох причин, да, так, російськомовні українці. Я не можу не зачитати. Це стих, вірш, тому що це українською, називається «Вступ до комсомолу». Вступ до комсомолу. Що змінилось в житті у мене, розцвітають дощі свіжопінно, і земля по орбіті зеленій розпашіла, пружинить неспинно. Що змінилось? Привітали. Від громів співали шибки, в потемнялі от зливі зали нам вручав секретар квитки. Що змінилось? А що змінилось? Став молодшим умитий світ, а чи слово нове народилось, відграноване в самоцвіт. Повертає до мене планета. У кривавих шрамах лице, з чорних білих вікон газети віє порохом і свинцем. Чорний хлопчик в штанцях на виріст гнівно заводить цупкий кулачок. Комсомольська моя зрілість, мій палючо-червоний квиток. Оксана Забушко. Навіть я думав, що це з часів. І знову ж таки... Підожди, ладно, ще одне. За мінським масивом гортанно голосять півні. Ніч розкололась на зорі усім і нікому. Вулиця спить, тільки далеко за північ будуть янтарно теплитися вікна райкому. Будуть кричати по пташиному телефони. Трубка в руці приросте углиб голосами. Гудитимуть болі в чорному гнізді мікрофона. Гудитимуть болі, що в ніч їх не вколисала. Кабінет перемірено кроками вздовж до порога, за темної шибки прискаляє око ліхтар, і не спитавши, заходять чужі тривоги і сідають навпроти. Закуримо, секретар. Година між пальцем плавиться, як цигарка. Вже по радіо гімн, вже останній тролейбус погас. Вже райком спорожнів і додому пішла секретарка. Він зустрічає добу, як той, хто вартує час. Отак. Полум'яна. Слухай, насправді ж це абсолютно нормально. От насправді ж в чому полягає зрілість? Що визнати, що в юність, в конкретно історичних умовах, в конкретно історичній тобто, ситуації, це була абсолютно нормальна річ. Тобто не зрікатися себе. Да. Бо що нам пропонують? Нам пропонують сказати, що наші батьки, діди, тобто всі, хто воював в радянській армії, виграв цю страшну війну, робив колгоспи, якщо вони вижили, то насправді вони були частиною системи. Більш лояльною, менш лояльною. І викинути, просто взяти отак, це те, що я говорив про там період, скажімо, початок 19-18 століття, коли українці були інтегровані в Російську імперію. Опозиції фактично не було, це був там вибір еліт. Тобто після там Пилипа Орлика все затухло, хіба що аеропорт залишився Орлі під Парижем. Прийняти історію, тобто, якщо це не пропаганда, а це знову ж таки путінський наратив, що історія – це зброя. Якщо ми не хочемо бути путіністами українськими, історія така, як є. Врешті-решт, те, що Ден Борисович любить повторювати, цю країну, як акт незалежності, декларацію незалежності, все проголосували більшість комуністів, свої хлопці, як говорив покійний Плющ. І серед них не було жодного члена АУН чи ветерана УПА.
От такі непрості шляхи Господні. И знаешь, я вот по этому поводу думаю, вот Валера Пекарь, он когда был этим секретарем комсомольской ячейки, значит, там у них на факультете, вот, и потом там членом КПСС, ну, как пишет, просто его однокурсник написал, я не знаю, Це Роман Попович, якщо не помиляюсь. да, написав, що, типа, та я ще з ним навчався, типа, вот. Он был искренен тогда, или был искренен сейчас? Так я скажу, он был искренен и тогда, и сейчас. Так, в чому ж полягає зрілість? Визнати це? Да. Господі, людина, якщо вона не труп, вона змінна. Тобто, дійсно, людина має рости, переглядати погляди. Тобто, є такі речі абсолютно неприйнятні морально, але ж зараз йдеться не про це. Йдеться не про це. От ми намагаємось відсуратися свого минулого, яке було. От яке було. Тобто, ну, це все рівно, що заперечувати, що в один рік я ходив під себе там і пісявся в постіль. Ну, напевно, це погано. І зараз це... Але, напевно, всі діти це... І тоді не було підгузників, і тим паче памперсів. Ну, от так було. Да. Я все время вот вспоминаю, на панщины пшеницу жало, и я вот просто думаю, смотрю глазами как бы там отца современного, Да. что, ну, они же в каких ужасных условиях жили, эти, ну, это мать, которая оставляла это ребенка где-то там на сене, как бы там, да, он обсырался, там, как бы там он кричал, им с ним нужно было что-то делать, а не было просто даже памперсов, не было вообще никаких современных технологий, чтобы ребенок был чистый, как бы там, Тому прийняти свою історію трагічну, контроверсійну, дуже складну, зрозуміти, чому українці підтримали спочатку приєднання до Росії, чому Мазепа програв, чому він виявився в меншості, не тому що, от який наш наратив, був класний Мазепа, супер ідеї, а не зрозуміло, чому він програв, да? Тому що він боявся, якби навіть, ну, тобто, це не була популярна ідея. Мало того, хто виховав Петра Великого, тобто головний вихованець придворний. Чому українці після цієї страшної братовбивчої війни, коли там Петлюра розстрілював Болбочана, Махно воював проти Петлюри, чому врешті-решт Україна пішла під більшовиків? Звідки з'явилися всі ці Довженки, хоча й Довженки також, Баженки, Щорси, Нічнюки. Бо коли у тебе одна станція, 19 разів міняється влада, тобі потрібна хоч якась стабільність. Поганий, несправедливий, але передбачуваний закон. Тобто ти там міг хоч щось планувати. І 20-ті роки – це роки НЕПа, які, ну, тобто, вдихнули в цю скривавлену страшну землю нове дихання. Коли врешті аж культура відродилась, коли було український ренесанс, потім страшно задушно. Врешті, знову ж таки, пошлюсь на Ден Борисовича, нехай йому сьогодні гікається. Він правильно говорить? Скільки було членів ОУН по документі, скільки було членів КПУ, тобто етнічних українців? Чи це всі росіяни приїхали сюди, чи євреї там чинити тут голодомор, якби розстрілювати в катівнях, чи всі там українці? І треба шукати, тобто, набагато перспективніше. Бо це дуже інфантильний наратив. Прийшли злі росіяни, нас окупували. Камон, ще одна цифра. Муравйовців було 7 тисяч. Цих залізяк, частково п'яних, частково, очевидно, під дією наркотичних. Тільки в Києві стояло 20 тисяч мінімум війська українізованого, яке присягнуло Верховній Раді. Але всі подивлялись і думали, а чи треба цю Верховну Раду, Центральну Раду захищати, яка змилась вночі на вагоні. Чому? Чому 20 тисяч програли? Це, у них не було ядерної бомби, у них не було там першого кулемета в світі. Ба більше, серед них було дуже багато білих офіцерів штатних, які вважалися класово чужими. Так може нам зробити висновки з цих часів? Так і в Києві було дуже багато білих офіцерів. Так я ж про Київ говорю. Да, програли 6 тисячам, тобто навіть мости не змогли, тоді їх було набагато менше, підірвати, а Дніпро це просто ідеально. У тебе правий берег, у тебе високий берег, тобто у тебе тільки кілька мостів і 6 тисяч, всього 6 тисяч. Це не жуковські штурми, коли тут сотні тисяч і вода була червона. Так може спитати питання, так, тобто ніякого виправдання цим муравйовців немає. Просто варвари, канібали, людоїди. Але чому ми не змогли вистояти? Може це питання нам задати? Як от цей Київ, в якому жили сотні тисяч і десятки тисяч були професійних воєнних, ба більше, я ж кажу, 20 тисяч тільки війська присягнуло Центральній Раді, як здали місто? А потім 3 тисячі розстріляли отут в Маріїнському парку.
Так може собі кілька питань варто задати? Я ж говорю, знову ж таки, це ніяк не виправдовує звірства більшовиків, але це, ну, звірі, да, тобто, ну, звинувачуйте тігра, що він вас хоче з'їсти, ну, набагато, чи там змію, що хоче вас укусити. Але набагато перспективніше подумати, як зробити, щоб тігр вас не з'їв і змія вас не вкусила. И знаешь, и тут вот еще у Грицака тоже был один момент, который на меня просто возмутил. Я там, ну, вот посмотрите, те, кто не смотрел этот эфир, посмотрите, там 2,5 часа, ну, я там отжигал. Вот сначала был настроен так вот как бы спокойно, но походу как бы чем дальше, ну, уже начал отжигать, ну, потому что не поржать над этим, ну, невозможно. Вот ему там задают вопрос по поводу Словаччины и Угорщины. И вот он говорит, що там Словаччина, Угорщина, не знаю про Словаччину, що там стається, але можу пояснити, там, що у них відчуття русофільства. І якусь розповідають сказку, що во время Второї світової, Другої світової, там якісь українські біженці йшли через Словаччину, а словаки їх переконували, що що ви тікаєте від росіян, вони ж такі добрі. І он говорить, що типу, от тому, типу, от, що там русофільство. Угорщина, з погляду історії, це така собі Росія Центральна Європа, вспоминає там Тринонський договор. И еще наговаривает, как бы разворачивает дискурс, что щастя, це пряма цитата, що все-таки це другорядні чи навіть третьорядні країни в цій системі. Важливо для нас, що маємо Британію, Німеччину, Францію. Це новий трикутник, якого не мали. Звичайно, було б ідеально, якби цей трикутник мав продовження до Вашингтона, якого зараз немає. Хоча є проба. Ідеально було б, якби до цього трикутника приєдналась Польща, але вона зараз в ситуації 50 на 50. Польща на жаль, не може, як і Молдова, на щастя, втрачає роль адвоката України. Центр зміщується далі на захід. Раніше для нас Польща була страшенно важливою, нашим головним союзником Європи, а зараз не є, тому що з'явилось нові європейські союзниками. Для нас дуже важливий шанс, що наші союзники – це вже не країни найближчі сусіди, як Словаччина, Чехія, Москва. Для нас найбільші європейські гравці – німці, французи, британці. Очевидно, Скандинавія дуже важливі. Це щось інше, конфігурація, якої раніше не існувала. Я це от коли читаю, и у меня просто волосы дыбом стали, потому что это же в этом всем суть наших проблем. Потому что, типа, да пошли нахер, вы использовали этих, типа, пошли нахер, как бы, этих использовали, пошли нахер, как бы, там, да. И так вся наша история, это по поводу вот этого вот постоянного, как бы, наивного, причем, крайне наивного, такого вот желания получить задешево то, что потом как бы можно себе вконвертировать какие-то выгодоприобретения, вот, а потом столкнуться с тем, что это оказалось вообще-то не задешево. И я там приводил пример в том эфире, что в 1569 году Люблинская уния договорились с поляками, кинули литовцев. В 1654 значит, договорились с московитами, кинули поляков. Потом в 1709 кидаем москалей, как бы договариваемся со шведами. Шведы оказались не те. Ищем, пытаемся договориться с турками, с ними там. И потім домовляємося з німцями і австрійцями. Да. Потім німці, австрійці, потім опять. И каждый раз огромные иллюзии, что вот он идеальный союз, А потом приходит осознание, а он не идеальный, потому что это все были иллюзии, и что, по большому счету, в таком раскладе всегда ключевое это то, что у тебя есть, что ты можешь положить на стол, какие карты. Трамп же не случайно про карты говорил, это же как раз понятная схема. Какие у тебя карты, что у тебя есть, как бы, да? И вот, когда положил, допустим, карту ракетами, там, да, вот, это оказалась карта, там, да, і тут же починається, как бы, вот это... Це окремий срач про українські ракети, що насправді, виводить, ну, тобто, знову ж таки, я не є інженером, я не запускав ракети, але насправді я трошки знайомий з цією історією. Це ми говоримо про Фламінго, про Firepoint, тобто, я знаю, що до них величезний інтерес от наших скандинавських партнерів. Один тільки факт. Того, щоб побудувати один з заводів Firepoint в Данії, Данія змінила національне законодавство. Да. Тобто, так, з Ліганца. Тобто, это ответ Касьянову, который у меня волосы... Тобто ні Зеленський, ні Міндіч, ні Єрмак. Вот я Д'Артаньян, а все остальные... Да, то есть Касьянов вот сейчас херососит, как бы, там, Firepoint с утра до вечера, там, и говорит, что это все херня, там куча людей повлазили, которые не имели, ну, просто не понимают вообще, что это на самом деле, как бы, да. Ну,
Гена абсолютно правильный пример проводит, что Окей, забираємо нашу корупцію. Тобто Да, Данія країна завжди з одною з найменших в світі корупцій, з дуже підзвітним прозорим урядом. І це не контракт там на 5 копійок, і це не гроші українського Міноборони. На своїй території вони будують завод. Зараз британці, голландці і данці, тобто напряму там дають... І не тому, що Зеленський домовився. Ну, тобто, тоді ми просто говоримо, о, наші союзники рідкісні лохи. Тобто, приїхав український президент, розвел, говорит, так, денежки сюди, а там ми як-то розберемося. Они же принимали решения на основании испытаний, которые проводились, которые они организовали под Американське себя. посольство, до речі, да. Тобто... Американцы проводили испытания, а потом проводили испытания для датчан. То есть, и это, казалось бы, логика, да, можно не знать каких-то фактов, каких-то вводных и так далее, но ты просто задайся вопросом, ну вот... Ну, або навколо одні лохи. Да, каким образом принимаются решения в такой стране, как Дания, и почему принимается, почему Дания меняет законодательство, которое такое же зарегулированное было, как везде в Европе, там, да, и это на самом деле первая ласточка, потому что я думаю, что по такому же пути пойдут все остальные. Вот, почему, в каком контексте она действует, и почему она цепляется как бы за украинскую соломинку, и почему это соломинка, как бы там, да, вот. Ну нет, ніхера, все. Ну, так же, як і з дронами ракетами колись Касьянов. Тобто, да, не існує дронів ракет. Тобто, те, що назвали дроном ракетою, це, по суті, крилата ракета. Але для цього, ну, тобто... Є ж основання, чому це щоб зробити. кодифіцирувати. Да. Звичайно, бо ракету ти будеш кодифікувати 3 роки за стандартами НАТО. Все дуже просто. Але намагання, тобто, і ці ж питання готові відповідати. Тобто, люди. Тобто, що мене дуже непокоїть? Я, знову ж таки, не інженер, я менше за все хочу бути суддею в якихось інженерних суджень. Але є те, що мене навчили в хороших західних університетах, елементарна. Якщо ми хочемо, щоб дискусія прийшла до істини, а не просто підняти хайп чи там когось обкидати лайном, є елементарні засади дискусії, що українцям ще опановувати. Тобто, де опонент не є ворогом, тобто, де є визнання, тобто апелюють до логіки і фактів, де у кожної сторони є можливість відповісти на поставлені питання. А публіка нехай вже слухає. Насправді весь судовий процес, ми ж так любимо західну правову систему, ґрунтується на ідеї присяжних, да? Де люди не фахівці, вислуховують обидві сторони, і кожна сторона має переконати. Тобто суддя дає строк, але їхня єдина функція, завдання і місія сказати guilty or not guilty, винен чи не винен. Да. Якщо не винен, виходиш прямо з зали суда. Якщо винен, тоді вже суддя там визначає відповідно до кодексу міру або до закону міру покарання. І от, власне кажучи, ми розучилися дискутувати, ми розучилися говорити. Ми настільки перейшли оцей хайп, який, до речі, зараз з'їдає Америку. Ми тобто бачимо, що от зараз Комі заарештували одного, він видав чудову книжку, яка видана, перекладена українською. Тобто те, на чому трималася Америка, коли професійна етика стояла вище за кар'єру, за гроші. Тобто були якісь речі, тому що ти не робиш, тому що це неприйнятно. І от зараз останні оці бар'єри цієї системи координат, я б сказав, фреймс, да, які не розробила справді Америку великою. Для того, щоб дійти до імпічмента Ніксону, 4 генеральний прокурор, його перший заступник, потім спеціальний прокурор, його заступник, просто звільнились, бо їм давали незаконні вказівки, вони йшли, це зруйнувало кар'єру, це ставило їх під загрозу. Але вони пам'ятали, що вони служать Конституції і закону. Культури, якої в Україні, в принципі, немає. Є ревність, є брак стратегічного мислення, є дуже легка реактивність, тобто нас завести дуже легко. Але слухайте, ну от щит Європи, ідіотський щит, це те, що розбили і викинули, його не шкода. Головне захищати. Тобто, значить, Європа – це людина, а ми – це та штука, якою її можна розхерачити, бо її не шкода, там новий щит буде. Тобто, ще раз, ми маємо почати мислити про український стратегічно. Тобто, а про український це означає, що цю війну треба закінчувати, не за будь-яку ціну. Але якщо ми можемо зберегти нашу суверенітет і право самим визначати своє майбутнє,
Це той мінімум мініморос, який має зараз бути в основі будь-яких меседжів і переговорів. Забути цю риторику, що нам треба рознести Росію, що нам треба там зруйнувати Кремль. Да, тобто треба пам'ятати, чому Москва не нападає на Вашингтон. Жодного разу я не чув з Америки, що вони хочуть рознести Кремль, бо вони знають, що удар буде адекватний, сильний і нищівний. Да? От це все, що Росія має знати згодом про Україну. До речі, чим більше у нас буде балістичних і крилатих ракет, тим менший шанс відновлення війни після того, як вона зупиниться. Да, тому що це... І жодні крики про дефрагментацію Росії не будуть такими ефективними, як 1000 фламінго, умовно кажучи, умовних фламінго, да, чи 3000. Нептунів. Да. Тобто те, що проб'є будь-яку ППО. Потому что Россия не случайно в переговорах по поводу ограничения ракетного вооружения, ядерного оружия, она ставит пункт по поводу того, что Украина присоединилась к этому. Вопрос, какую Украина имеет к этому отношение? То есть, они договариваются со Штатами по поводу ограничения ракет-носителей ядерного оружия на количество боеголовок, то есть они должны вот этот договор там переформатировать для того, чтобы прийти к какому-то консенсусу и втянуть в него Китай, по всей видимости, потому что Китай усиленными розбудовує свої ядерні сили. Розбудовує свою ядерну цю потужність. Вот. Но русские же стратегически смотрят, то есть они понимают, что если Украина будет это, то полезть потом в следующий раз не получится. Україна відродить свою ядерну міць, не ядерну, ракетну. Нам не потрібна ядерна. От зараз ми бачимо, що насправді ядерна зброя – це гарантоване знищення стратегічне. А ефект тактичної ядерної зброї досягається зараз іншими засобами. Радіації не буде, там наслідки будуть не такі, тобто миттєво. А насправді, в чому голочка московської системи? Що всі decision-making – це не диверсифікована система. Всі найбагатші люди, всі decision-makers, всі органи прийняття рішень, вони називають, сконцентровані в Москві, трохи в Питері. Тобто при найбільшій території в світі це дуже недиверсифікована система. А ця концентрація робить її дуже вразливою, дуже вразливою. І тому Україна, знову ж таки, йдемо не кричимо, що ми наб'ємо морду сусідньому хулігану. Йдемо в спортзал, йдемо в тір, качаємось, тренуємось. До речі, ще прекрасний приклад. Найбільш ефективний підрозділ, тобто не сил безпілотних систем, а от в сфері дронів, тільки нещодавно вийшов паблік. Не знаю, з яких причин, але по враженню важкої техніки, по кількості по оцінки знищеного майна. Хто чув донедавна про Лазарс Груп? Але люди робили роботу. Люди робили. І оце прекрасний приклад. Чому з нуля? Це була підрозділ тероборони, який зібрався, не бідні люди воювати. А потім вони змогли організувати своє виробництво, свою військову, точніше підрозділ всередині військової бригади НГУ, який геть не нагадує типових військових, це люди, які більш нагадують сучасну кампанію. І почали працювати. От насправді це є фантастичний приклад для України. Те ж саме з Firepoint. Поки не вийшли з Фламінго, ніхто їх не чув. І потім прорвала українську аналізацію. Тобто покажіть результат. Покажіть результат, але для цього треба тихо, але дуже важко гарувати. Да. А тут, знаешь, как у нас вот эта антикоррупционная, эта вся наша тусовка, вот они, вынь да положь там аргумент, а почему тут дешевле, тут же дешевле можно купить, так не все можно купить дешевле, а что там вообще нельзя купить? Да, понятно, что тут куча коррупционных делишек, у нас вокруг всех оборонных этих программ, и в этом участвуют и наши, и европейцы, і правда, американці. Але коли ти заробляєш гроші на тому, що кричиш «вор», то врешті-решт, коли раптом ти не бачиш вора, тебе треба когось вибрати, бо а то у тебе банкротство твоє професійне. І в цьому ж небезпека професійна деформація. Коли Семен Глузман в своїх споминах описує цікаву ситуацію, що к ним на зону кинули запорізьку якогось роботягу, звинувативши в антисовєтщині. Він був страшно здивований, звідки в Запоріжжі на заводі антисовєтчики. Потім виявилося, що просто запорізька КГБ, всіх вимагали результата, і там Київське давала, Львівське давала, Харківське давала.
І запорізькі вирішили показати, що вони теж не дарма отримують зарплату, ну і прийшлось зробити роботягу антисовєтчикам, да, який, хоча там антисовєтчиною і не пахло. І от саме тому ця система, вона має свою хибну логіку. Ну, до речі, знову ж таки, от, коли НАБУ вилучає документи одної з оборонних компаній, а потім ЦПК раптом їх публікують, от всі ці навколо антикорупційні громадські організації, ну, а що це, як не державна зрада? Підваження, да, тобто конкретні дії, які впливають на обороноздатність України. Тому треба пам'ятати прості речі. Тобто боротьба з корупцією – це важливо. Тільки хірург не має пам'ятати, що операція для того, щоб пацієнт жив і був здоровий, а не для того, щоб його зарізати. Ну да, условно говоря, пациент лежит на столе, хирургу срочно нужно какое-то лекарство, а его можно купить по сумасшедшей цене. И вопрос идет там на как бы... А скільки зброї сюди завезли? Якби взагалі б не було України, якщо б ми діяли все там по закону. Да? До речі, от тут я тут стоїть серія, от я дивлюсь там японське диво, да, от, да. Чому Азії вдалося, там є про Гамільтона і американське економічне диво. І вони правильно, чудова книжка, яку треба почитати нашим антикорупціонерам. Десь вона от з цієї ж серії приблизно в такому ж дизайні. Там, Чи за тобою? Олександр Гамільтон, американське економічне диво. Вона тут є. Да. Так от, дуже раджу Шабуніну і Кої уважно прочитати. Вона показує неймовірні приклади неефективності американської системи, яка, до речі, і вигадувала всі ці антикорупційні рухи. Так от, ну, подивіться, як перший комп'ютер з'являвся в Пентагоні, що він на що був не згодний. Але коли ти фінансуєш оці розробки екосистеми, ти не знаєш, де вона вистрілить. Але ти створюєш, як там написано, цілі нові галузі економіки. От інтернет, да, потім. Все б це було неможливо без неймовірних державних вливань, які не було зрозуміло, як використати. Як перші комп'ютери з'явилися через DARPA. Потім, знову ж таки, ну, без Манхеттенського проєкту, хіба б ми мали всі ці комерційні реактори, АЕСи, неймовірні гроші були вбухані в цей проєкт. Тому, знову ж таки, життя трошки складніше, ніж поділ на корупціонерів і антикорупціонерів. Подивіться історію підняття Південної Кореї. Знову ж таки, є чудова книжка про як недобрих самарітян, переклад з англійської цього Пак, не згадаю автора, він професор в Кембриджському університеті, кореєць. Він правильно описує. Тобто уряд буквально в ручному режимі розподіляв гроші і передавав чеболям. Бо щоб відкрити перукарню, тобі нічого не треба. А щоб зробити автомобіль, тобі треба дуже коли ти наздоганяєш лідерів, тобі треба неконкурентна підтримка для того, щоб ти догнав. Тобто цей інфантилізм вбиває. Тобто тоді з держави, що робила літаки, ракети, танки, ми перетворюємося на agrarian superstate. Тобто, і з України йдуть вагони состави зерна і зернових, так, що бідні європейські буряка, що в Іспанії вводять антидемпінгове розслідування проти українського буряка. Ха Джун Чанг зовут этого. Да. Тобто всім дуже раджу його книжки, тобто вони такі дуже, я б сказав, ну, на сьогодні, можливо, вже і мейнстрімні, але дуже довго були не мейнстрімні і такі антиглобалістські. Він показує, як реально народжуються конкурентно спроможні економіки. Яка роль в них держави. До речі, ще один приклад для України, як, ну, то уявіть, що Корея окупована з 10-го року Японією, яка вважала корейців за другий сорт, не пускала їх і близько. Тобто колоніальна держава, навіть не Україна, яка була набагато розвинутіша. І от, ба більше, Пак Чон Хі, цей фактично великий реформатор Кореї, який зробив кар'єру в японській армії, який закінчив академію. От уявіть, якщо б він почав жити ресентиментом до Японії, замість будувати за японськими лекалами, реформувати Корею. І в цьому полягає мудрість. Да. Я не призиваю реформувати за російськими лекалами, але
аксіома, що все російське погано, ну окей. Давайте викреслимо Антонова, Амосова, Шалімова, Макарова. Тобто всі наші світові досягнення, ну так склалося, в імперії говорять імперською мовою. Навіть, ну не навіть, а мудрі ірландці, яких зараз найкраще ВВП на душу населення в усій Європі, ну окрім цих карликових країн, не викреслили ж свого пантеона культурного там ні Єйця, ні інших нобелівських лауреатів, які писали англійською. Хоча Так, Англія... 97% ірландців на англійській Так, не в розмовляють. банкоматах 4% тільки обирають. Да. Мову. Тобто, знову ж таки, це ніякого разі я не закликаю, що нам треба повернутися в русський мір. Просто зробити інші пріоритети. Все життя – це вибір, куди спрямувати дуже обмежені ресурси. Якщо ми спрямовуємо наш головний удар і наші ресурси на антипобудову в Україні антиросії, ну України ніколи не буде. Бо ресурси обмежені і їх треба концентрувати на своєму. Ну, слухайте, доходить до абсурду, знову ж таки, на жаль, ми повертаємось до цього. Просто це дуже яскравий приклад. Ну, геній, якби, творець сучасної модерної української нації Тарас Шевченка, ну, тоді треба всю прозу одразу спаліть, повиривати, викинути, включно з його чудовим журналом, тобто, який щоденником, да, перекладають. Да. І, до речі, затаврувати як дійсно члена Імператорської академії мистецтв, іскусств. Скоропадського, само собою, імперський генерал, ецетера. Ну, а з чим ми залишаємося? Своїм люмпіном, своїм оцим ресентиментом. Ресентимент ніколи до чого доброго не доводить. Давай прокомментируем как бы текучку, ну, в каком плане, что Лукашенко сегодня сделал заявление одно относительно Про того, пропозицію на столі? да, что лежит пропозиция на столе, что надо быстрее договариваться, что у Путина к Зеленскому очень хорошее предложение, и что он слышал планы Путина, и тот его в них посвящал, и что у Украины все плохо, а у России все хорошо, поэтому если вот сейчас не будет соглашения, то Путин завоюет всю Украину. Это он сегодня первое сказал. Второе, это то, что Захарова сегодня сказала, представитель МИД России. Сегодня сразу несколько венгерских СМИ сообщили о планах Зеленского осуществить диверсию в Румынии и Польше с целью обвинить в них Россию. Так на банков готовят свой Глявицкий инцидент. Ну, Глявица – это городок, в котором, значит... Радіостанцію, Да, захопили переодягнуті есесовці. Да, І це використали як привід для початку Другої світової війни, тобто агресії проти Польщі, яка і розв'язала Другу світову. Да, этих, кстати, называли консервы, вот этих вот, которые захватили, заключенных на самом деле, не использовали, потом пристрелили. Да, їх пристрелили, да, переодягнуті, ряжені. Да, ну и они говорят, что типа там дроны какие-то отправят, нанесут удар по крупным транспортным хабам в НАТО и Румынии. На фоне вот этих всех последних провокаций, которые мы наблюдаем последние недели, и по Польше с дронами, и по Дании, в Данию прилетали дроны, как мы знаем, и в Осло прилетали дроны. Скорее всего, запускались они с российского корабля военного, там был десантный корабль, который с транспондерами выключенными плавал. И вот уже там в европейской прессе начала появляться информация, что его обнаружили, и, собственно говоря, эти дроны могли лететь оттуда. То есть все выглядит так, что вот как бы Путин играет на, ну, вот на такую вот эту вот раскачку, да, гибридную, для того, чтобы, наверное, вопрос не стоит в том, чтобы там пойдут какие-то армады танковые, которых у него просто нет уже после войны в Украине. А вот именно поднять для Европы цену вопроса и сказать, что смотрите, вы сейчас будете втянуты, и тем самым дать пас вот этим всем правым, левым, всем этим как бы пацифистам, националистам и прочей публике, которую они используют для того, чтобы, ну, в Европе произошло то, что произошло в Штатах, где Трамп как бы вот занял известную позицию. Вот, как ти смотриш на це все? Ну, видно, що Путін почав грати з Європою набагато активніше, тобто розкачувати, тестувати, перевіряти. Тим паче, що в Росії, оскільки от російській державності не відмовиш в тяглості, на відміну від української, де кожен президент
до основання, а затем, говорить, от ми нарешті все зробимо, для нас всі були мудаки. Вони чудово пам'ятають парадигму Карибської кризи, і насправді це цілком може бути один з варіантів стратегії. Максимально підняти ставки, а потім домовитись на новий світоустрій, да? Тобто на нову конфігурацію. Бо в чому полягала Карибський компроміс? Що Радянський Союз вивів свої ядерні сили з Куби, але в той же час Америка вивела з Туреччини. Тобто, хоча по-тихому, без визнання, без анонсу, але вивела. Тобто, очевидно, в російській оцій думці безпекові, якщо завгодно, бажання або намагання повторити цей парадигму карибську, воно існує, бо кожна аналогія кульгає, і вона ніколи не повторюється з точністю. Але це приклад, і я не раз читав там якісь напівзакриті аналітичні звіти, що ми тільки на початку шляху, який має завершитись новою карибською кризою, новою такою формалізованою чи неформалізованою угоди між ядерними супердержавами, якою, на жаль, залишається Росія. Тобто Європі в цій ситуації відводиться роль швидше такого, знаєш, місця для змагання, як було під час Холодної війни. Тобто місце, де можна качати, випробовувати, піднімати ставки, бо в Україні що вже? Окрім ядерної війни, ти вже ставки сильно не піднімеш. А в Європі їх можна піднімати і піднімати швидко. Я сам нещодавно там був, Європа не готова до війни. Тобто, коли говориш з поляками, там я вже не кажу про німців, танки по 10 мільйонів, F-35 від 100 до 200 мільйонів, коли потрібні зовсім інші технології. Тобто всі генерали готуються до минулої війни, зокрема і європейські. Знову ж таки, зараз почали згадувати, Кроме що... Дании, которая начала всасывать сейчас. Да. Дания сейчас это пылесос, который всасывает не только ракеты, она всасывает все, до чего может только дотянуться. Честь і хвала. И Богдану, она же помогла делать. Так, то есть честь і хвала. Вони розуміють, що допомагаючи Україні, бо це величезна лабораторія нової війни майбутнього, і одна з дуже небагатьох країн, яка, очевидно, усвідомлює, що той етап, коли вам потрібні авіаносці, танкові армади і літаки по 200 мільйонів, це вже не працює. І Дания столкнулась в ситуації конфлікту з Штатами. Тут Трамп, чим нам Трамп допоміг, це 100%. Ми вчора тільки про це говорили, що саме зазіхання на Гренландію спонукало, і те, що Данія сприйняла цю загрозу серйозно, спонукало її до концентрації на новітніх військових технологіях, які дозволяють можливість асиметричної відповіді, асиметричного захисту. Тобто і успіх України в цій сфері. Тому цілком можливо, що оце пробуксовування в Україні, коли кожен квадратний кілометр дається дуже великою кількістю жертв з російського боку, і спонукає Путіна попробувати, знаєте, це ж як вода, там, де якщо греблю не вдається прорвати тут, тільки просочуватись малими групами, інфільтрувати українські порядки, як написав Залужний, то, відповідно, в Європі можливі зовсім інші рухи. Ми ж бачимо, що там кількість поляки почали на 20% більше купувати нерухомості в Іспанії, ніж було до зальоту дронів на польську територію. Тому let's see. Сподіваюся, що Європа буде от така реальна загроза, всі ці російські провокації дадуть Європі можливість побачити Україну не тільки як такий щит і інструмент вигравання часу в можливому зіткненні з Росією, а й справжнього партнера. Окей, ми розуміємо, що ви не готові воювати boots on the ground, пліч-опліч, але все решта Європа б мала Україні забезпечити. До речі, в ідеальній схемі, коли б вона почала працювати з тими, кому довіряє, а минаючи цей дірявий український уряд, де гроші дуже часто витрачаються
або не ті пріоритети, або не так ефективно. Так они уже перешли там, на то, что напрямую бригадой финансировали. Ну, перші приходили через Міноборони, тобто проходили, як мінімум, через рахунок та транш. А зараз, да. Зараз, да, бо фактично в цьому плані українська армія, яка дуже незвичайна для Європи, дуже нетрадиційна, бо, по суті, всі ефективні підрозділи – це геть не схожі на традиційні армійські підрозділи там західних країн. Це люди, які от часто ходять так в цивільному, які створили цілі екосистеми своїм виробництвом, своїм рекрутингом, своїм навчанням, своїм фінансуванням, своїм піаром, своєю комунікацією. По суті, це такі, ну, в зародку ТНК, да, держава в державі. І якщо ще Захід почне їх фінансувати належним чином, ну це стане, от вони шукають європейську армію в Європі, насправді європейська армія майбутнього народжується в Україні. Просто Європа має їх забезпечити належним фінансовим ресурсом, щоб ми от щодня не збирали на пікапи, дрони, тепловізори і все інше. Що, в принципі, величезна ганьба для України на 4-му році війни, при тому, що країна аж не сколапсувала. Це якби багата країна, бюджет подвоївся навіть в доларах. Да. Золотовалютні запаси б'ють ці рекорди за всю історію. Да, посмотрите эфир с Мониным, который был у меня в начале недели, там, в общем, там все разложил вообще всю эту... Да і харчі в Європі закінчились, час купило замовляти великі партії нових авто. Тобто, бо у кожної машини, кажу це як людина, яка керує організацією, де автопарк 50 плюс авто, дуже різних, від броні до там всюдиходів, шерпа. Тобто у кожної машини є ресурс, коли її ремонт просто припиняє себе виправдовувати. Тобто треба, ну, уніфіцирувати. Тобто, ми уніфікували, тобто ми роздали весь цей зоопарк і уніфікували свій парк, ну, щонайменше швидких. Але окрім того, ну, от час весь цей зоопарк на фронті міняти і, напевно, одразу встановлювати щось для, там, готувати систему підреби. Тобто те, що можна, коли ти замовляєш великі партії на заводі. Робити підвищення, тобто одразу інтегрувати в нові авто акумулятори, тобто реби вже тут ставити, але всю підготовку варто проводити на заводах. Тобто робити розводку додаткову по кузову кабіни, ецетера, ецетера, ецетера. На відміну від Петріотів, будь-який Mitsubishi або там Toyota з радістю прийме замовлення на десятки тисяч авто. Такі величезний дисконт. Ну, з нашого досвіду японці краще себе на війні показали, хоча швидкі кращий Мерседес. Але це знову ж таки, це фахівці мають говорити, тобто це ціна якість. Кто деньги дает, потому что, ну, це правда, если Германия профинансирует, чтобы Volkswagen выпустил 50 тысяч этих Амроков, или как они там называют. Ну, ради бога, ну буде у тебе 50 тисяч Амроков, отлично. Тут абсолютно згоден. Тут треба врахувати оцей фінансовий аспект, і тут абсолютно згоден. Але знову ж таки, пікапний зоопарк треба завершувати. Це 100%. Бо це ганьба ганебна і на Міноборони, і на уряд, і всі, хто... Ну, окрім всього прочого, це дуже ризиковано, вони часто стають там, де не треба. Але це ще й неефективно. Тобто замість того, щоб в бригаді мати уніфікований там кузов, який ремонтуєшся, до якого можна тримати склад запчастин, тобто фактично хто на що гаразд, включно з абсолютно екзотичними варіантами, які дуже цікаво, напевно, там подивитись колекціонерам електроавто, але які на фронті, ну, загрози не менше, ніж рішення. Да. Так, что-то еще хотел про эту... А по поточці дуже схоже, да, що от в цьому 4-му кварталі, в останньому, там може початися реальна гібридна ескалація. Тобто, яку не раз ми бачили там в фільмах, які описували утопію. Да? В Західний Берлін раптом загораються забагато об'єктів, східно приїжджають пожежні, будете по ним стріляти? Ні, ну це ж пожежні. А якщо приїдуть поліцейські їм допомагати? А якщо поліцейські виявляться передягнутими цими? Тобто в плані Великої війни, звичайно, Путін облажався в Україні, а от в плані гібридних операцій тут російська школа, на жаль, досі є одною з провідних у світі.
Ну, и там даже посмотри, они еще делают, допустим, круглосуточный призыв. То есть Цілорічний. цілорічний, да. То есть Ти сказав круглосуточний. цілорічний, Да. цілодобовий. То есть, как бы, ну, то, что они будут, у них становится... Ну, плюс вони підготували покоління, вони підготували вже зі шкіл, тобто мілітаризували покоління, яке, і в чому тут правильно говорять ті, хто висовує аргумент, що з такою мілітаризованою економікою, мілітаризованим суспільством російській агресії треба буде кудись вихльостуватись. Я з цим аргументом згодний. Але не згодний аргумент, що це ми переречені завжди бути полем бою і мішенню росіян. От я не вірю, що Путін просто помішаний на Україні, як Гітлер на точному вирішенні єврейського питання. Тут має бути дуже прагматичний підхід. Окей, якщо Росія не може жити без війни, Україна не єдиний сусід, не єдиний. Він же з Західом воює, та Росія. Нехай воює. Ми якби точно поки що не є найбільш яскравим представником західної цивілізації. А по-друге, завжди треба пам'ятати, що саме одним з найбільш мудрих правителів під час Другої світової був Франко. Він навоювався за перші 3 роки, да, 36-39. Побачив, що таке війна, побомбили там, і німці там потренувалися, і радянці. Да, Герніку, абсолютно вірно. Чудова картина там висить цього Пікассо. Одна з найвідоміших. А потім він зрозумів, що війна це, хоч це і героїчна, але це біда. Тобто, на своїй території краще не воювати. Так, да, абсолютно, ти абсолютно правильно сформулював. І включив дурачка і пропетляв, коли Гітлер його просто намагався всіма і палками, і пряниками залучити в Другу світову. З Другої світової Європа вийшла в руїнах, Іспанія вийшла в дуже пристойному стані. А потім, як відкрились можливості, як тільки почалась холодна війна, чітко вийшли з ізоляції і перетворились на, в принципі, дуже комфортну країну. Не будемо зараз теперішні їх проблеми зачіпати, але факт то є факт. Цей приклад завжди українців має бути перед очима. Якщо війна неминуча, це не значить, що вона неминуча в Україні. Тобто ми своє відвоювали, і тепер треба шукати варіанти вийти з цієї війни, бо бути таким, знаєте, спартанцями сучасності, або там швейцарцями, в сенсі, коли вони воювали за всі армії, тобто не могли жити без війни, це не є мудрою стратегією для України. Повторюсь, ми за роки незалежності втратили найбільший в світі відсоток населення, і треба думати і робити все, аби будувати тут життя, а не, тобто мир і життя, а не війну і смерть культивувати. Будь-який прийнятний варіант, тобто в якому Україна зберігає свою суб'єктність, ну, як мінімум має лежати на столі. Кстати, вот насчет культивации, да, вот ты как ты относишься к этим минуте, вот, которые на Крещатике там они объявляют, и разгорелся срач вокруг з одного боку, всього. це абсолютно вірно. Тобто жертви неймовірні, ну, тобто для України дуже болючі в цій війні. Кожен має або рідних, або друзів, які загинули на цій війні. Тому оце шана до загиблих і ті, хто там, має існувати. Ну, знову ж таки, роблять по-радянськи. Я доволі довго прожив в західних країнах. Я собі не можу уявити в Америці, що всіх зупиняють там в Вашингтоні і примусово роблять хвилину мовчання. Тобто, повторюсь, ідея правильна, виконання дуже радянське. Це ж, мені здається, тим паче, ну, окей, ви зупинили машини, окей, але ж питання, як люди реагують, ті, хто сидять в автівках. Тобто, чи ви певні, що цю хвилину більшість водіїв, я навіть не кажу про всіх, використали для того, щоб згадати полеглих, поспівчувати їхнім рідним і близьким, віддати шану тим, хто тримає фронт, ані викликали таку, знаєш, як це називається, оскому. Смотри, я просто, знаешь, я видел одну ситуацию, вот во Львове в 9 утра у них включается вот этот гудок по полеглым, там вот они, оно начинает так тикать, ну, то есть громко слышно там, да, вот, потом
Я был, я даже текст написал, я его еще не выложил, ну выложу, вот может сегодня, может завтра. Потом в 12 часов дня играет гимн Украины, это в одном торговом центре, я был просто своими глазами это видел, играет в торговом центре гимн Украины, всі встають, значить, батько такий, 30 років там, чи 29, з бронячою сльозою, там дитина біля нього, маленька жінка. Значит, все встают. Я сначала, честно говоря, не врубился, что происходит, потому что был в себе, как бы так думал. Потом я смотрю по сторонам, они все стоят, половина стоят, потому что вторая половина стоит. Вот. А этот большой торговый центр, несколько этажей. Я встал, пошел, посмотрел, а что же на других этажах, и на других этажах тоже такая картина. Ну, и для меня это было, ну, я просто Советский Союз вспомнил, как бы там, да, потому что я задался вопросом, хорошо, в 9 часов мы поминаем, в 10, в 12 поминаем, в 3 часа дня, там, условно, в 6 часов, в 9, там, и так далее. То есть это же просто выхолащивает вообще суть, собственно говоря, отношения к этим жертвам, потому что это как с интервью президента. Если президент дает интервью, там, условно, раз в несколько месяцев, это ок, потому что он может сконцентрироваться на главном, он может развернуть это, он может фундаментально... Ну, это программные речи. Это программные вещи, собственно говоря, как и должно быть. То есть он по поводу курса, а не по поводу мелочей, которых нужно комментировать каждый день. И когда ты каждый день коментуєш по любому поводу без, ну, то... Це такий звіт, да. Тобто він явно не президентського рівня. З тим ти зустрівся, з тим ти переговорив, те то доповіли. До речі, на жаль, Зеленський, знову ж таки, чоловік без фундаментальної освіти, але найкращий приклад – це як Chats on the Fireplace, тобто бесіди біля каміна Рузвельта. Ну, вони точно виходили якісь... Кожна бесіда була програмною річчю по виходу з Великої депресії. Дивись, тут я з тобою згоден. Є навіть українське прислів'я передати куті меду. Тобто, знову ж таки, тут дуже тонка межа. З одного боку, безумовно, ці люди заслуговують на повагу, шану, пам'ять. Але як тільки ти передаєш... Я ж пам'ятаю свої там піонерське, я якраз не соромлюсь, піонерське, октябрятське, навіть трошки комсомольське. Це. От головне уникнути, щоб це був тягар. Да? Тобто такий формальний обов'язок, який людина робить, бо вони не дивляться, да? Ще стукануть в разі чого. Чи там. Але в душі тільки проклинає і опирається. Тобто тут от треба знайти цю дуже тонку межу, щоб і згадати, і віддати шану, але в той же час не створити з цього мертвий культ. Мертвий культ, який ти абсолютно правий, особливо в пізньому совку. Всі ці ритуали були абсолютно вихолощені. Мы же ходили на 1 мая. Я не знаю, как там, ты помнишь, но я помню, как бы там в 87-м, 88-м, 86-м. Ну, в 86-м вообще было как бы там... Ну да, там было. Хотя вышли, была да, демонстрация. выгнали. Вот. Выгнали. Но я помню, как это было у нас там в маленьком районном центре, как бы там, да, ну, все шли, смеялись и на это смотрели просто как на бред. Тому дивись, от що мене цікавить, от знову ж таки, правильно, тобто от ті люди, які зупиняють з картонками, стоять. А я просто одразу подумав про медицину. Знаєш, в Україні ВЛК, навіть для тих, хто щороку чи щопівроку має з ветеранів підтверджувати свою інвалідність. Да, сука, підійдіть під це, який це просто абсолютно радянська система приниження, знущання. Надо бути. Знущання і цей. Чому вам, тобто, оце ж набагато більше приниження тих і полеглих, і коли їм не виплачують, і коли не хочуть визнавати загиблими безвісті відсутніх, щоб не виплачувати ці гроші. І це реальні проблеми, які, напевно, от частина цієї енергії, і оця спогад має бути не тільки символічним, а дієвим. От тут це хороший приклад. Тобто частина цієї енергії, що зупинили водіїв, добре, зупинили, нагадали. Головне не передати куті меду. Просто еще один момент. Вот там же вот этот Артур, парень, не знаю там как фамилия его, но он же записал там видео, что остановили, и он там высказал критичные мысли.
Вот. Я когда слушал, думаю, ну вот сейчас его точно как бы подтянут в СБУ, потому что он в принципе, он говорил правильно по сути, но были формулировки, которые можно, которым, ну вот, я уже просто как медичик понимаю, что интуитивно понимаю, что вот тут придерутся, и они придрались, как бы там, да, вот. И вот Стерненко ж там выкатил вот эту всю истерику, как бы там его нашли, он покаялся, примусил там и так далее. Но я задаю простым вопросом, а чем это отличается от кадыровщины? Вот. В России там что-то не понравилось там Кадырову там, или кому-то еще. И они тянут этих людей, сажают, они там пропадают там, и так далее. Вот. Тут можно тут можно спорить о его формулировках, но всем было понятно, что в принципе, о чем он говорит, абсолютно на том было понятно, о чем он говорит, что он ставит как бы под сомнение, и что как бы человек, он похоже там вполне здравомыслящий, который просто не хоче Ти затронув насправді одну з найбільш глибинних проблем українського суспільства. Ця емоційність, вона зрозуміла, бо суспільство зранене, зболене. Але в чому полягає, якщо ми вже рухаємось, оце ж сутність, про що ми починали. Да. Якщо ми не хочемо бути жовто-блакитною Росією, що на Заході дуже цінно, що у тебе, навіть якщо всі проти тебе, у тебе є право. От американський прапор перший спалив людини, його батько, до речі, в В'єтнамській війні чи в Корейській, не пам'ятаю, тобто був поранений, винес на собі американський прапор, тобто в цій сім'ї було. Але в знак протесту проти, в Корейській, а в В'єтнамській війні от тоді почали палити прапори. І це, звичайно, був виклик, тобто це було в якомусь сенсі знущання, але це було розуміння, що свобода є якоюсь абсолютно фундаментальною цінністю. Тобто, і навіть не так закони, бо в законі це дуже важко виписати, як суди і прецеденти заклали рамки можливої свободи слова і свободи самовираження, свободи маніфестації. І от, звичайно, дуже легко заткнути людині рот, особливо, коли вас багато, а він один. Да? Тобто, це ж Радянський Союз. Пам'ятаєш, як цькували і вибивали покаюхи з письменників, які відхилялися від лінії партії? Дзюба наш яскравий приклад. І таких прикладів дуже багато. Просто катували набагато професійніше і довше. Знущалися. Але факт той, що, знову ж таки, що є неприйнятною? Тобто, якщо ви абсолютно певні в своїй правоті, напевно, треба зробити публічну дискусію з цією людиною. Тобто, поставити професійного модератора, висунути аргумент. Бо я почув в його словах і здраві речі. А чи є такий закон? Да? А якщо закону немає, то кожен, в Конституції, звичайно, всі забули, але прописано те, що кожен має право робити те, що прямо не заборонено Конституцією чи законами. Окей. Якщо це не заборонено, то і ми все ж таки воюємо не за іншу, не за антиросію, де просто не можна інші речі, але такий же вузький простір, такий же простір не свободи, простір. А віримо в людину, віримо в дискусію, віримо в цей обмін ідеями, іноді навіть дуже гарячі позиціями, і якщо це не підриває національну безпеку. То, звичайно, потрібно повертатися до дискусії. Тобто ця особливо американська віра в ринок ідей, як вони називають, яка, на жаль, зараз при Трампі стагнує на очах, це та річ, яка зробила Америку з далеких провінцій дуже, найпотужнішою країною світу, оплотом там свого часу демократії, західного стилю життя, ецетера, ецетера, ецетера. Відповідно, ми маємо сказати, окей, якщо ми вважаємо, що це так має бути, це треба пройти там, хоча немає навіть дискусії в парламенті. Це дуже важко зараз зробити. Парламент просто в цю функцію не виконує. Но смотри, але не вбити свободу. Пам'ятати, що ми воюємо не тільки за те, щоб не бути Росією, а для того, щоб залишитись простором свободи. Бо як тільки ми станемо такими ж вузькими, такими ж невільними, як Росія, то це катастрофа. Ми, значить, програли. Значить, Путін виграв. Значить, він знайшов створив з України близнюка антипода.
просто смотри, это совпало фактически по времени чуть позже, но с этим казусом Джимми Киммела в Штатах, который ну, просто взорвал как бы там политическое пространство, где закрыли шоу его шоу закрыли, но уже восстановили там, да, потому что это вызвало фундаментальнейшую дискуссию по поводу свобод и первой поправки Конституции, и в принципе вообще необходимости государства і його способності влиять на меж втручання в цей простір свободи. Да. І дивіться, це в цьому поки Америка, от якраз тут вона показала, що вона поки не перетворилась на Росію, бо в Росії ляльки закрили і з кінцями. Канали позабирали. Пам'ятаєш, що це кукли були у них в ранньому Путіні, коли вони там з них робили такі пародії. І насправді, слухай, насправді Зеленський став президентом, тому що тут був простір свободи і не було недоторканних. Можна було з усіх кепкувати. Да, і навіть вони це делал. І цим ми відрізнялися кардинально від Росії. Бо пам'ятаєш, коли він покіпкував над Кадировим, доволі невдало, до речі, там стало життю погрожувати. І це і є тотожність, сутнісна тотожність Росії, коли ми плутаємо опонентів з ворогами, коли ми плутаємо те, що нам не подобається, і, можливо, навіть не аморальне з питаннями національної безпеки. Тобто людина, ти правий, тобто він неправильно вибрав стиль, десь перегнув палку, але частину питань навіть ніхто не захотів обговорювати. Так, смотри, то есть, на самом деле это обговаривается. То есть в инете это очень активно обговаривается, потому что и, там люди, которые во Львове под это попадали, и теперь здесь в Киеве, то есть люди ставят вопрос относительно целесообразности. То есть вот там кто-то писал, Денис, он пишет, а как нужно делать там, да, вот в каком формате должно быть. Но я бы сделал, наверное, допустим, у нас 22 січня, отбій під Крутами, там, да, я бы сделал его Днем Героев. Чтобы у нас был общенациональный день поминовения. Там, да, вот он, если у нас уже нагадати, що ці юнаки загинули за те, що ці придурки не домовились в Києві. Не тільки юнаки. То есть, день поминовения героев. Вот у нас просто сотни тысяч героев, там, да, на этом, до миллионы. Потому что это не только же на фронте это происходит, и в тылу происходит. Пусть сотни тысяч будет, да. И их нужно каким-то образом классифицировать, дать все правильные трактовки, чтобы люди, это как я видел в Азербайджане, там я когда приезжал, в 21 году, вот когда я был там, да, в Карабах ездил, то я просто смотрел, вот как привозят детей, каждый ребенок в классе, он, условно говоря, знает своего героя, он рассказывает всем про него, у него четко там все, то есть там прошито это, и они с этой прошивкой воспитывают, соответственно, людей. То есть можно там говорить, что авторитарный там режим, не авторитарный режим, но там есть система, то есть система воспитания таким образом, которая позволила решить в конечном итоге задачу возврата территории и, соответственно, получить очень сильный миф, потому что у них они из ситуации поражения за 25 лет пришли к ситуации победы, и вокруг этого выстраивается теперь очень сильный миф. Тепер це не міф страждання, а міф переможців. Так, да. Вот. И поэтому, логично, конечно же, пусть будет день поминовения героев, 22-го, допустим, я просто так от фонаря говорю, 22 січня, пусть будет день поминовения героев. И тогда из формального праздника, это не праздник, который был по поводу 22 січня, но оно все так проводилось с таким пафосом, тоже искусственным на самом деле. Вот. То есть из формального, из вот этого вот формального дня, когда вспоминали про эти круты, хотя многие вообще не понимали ни сути, вот в таком ключе, как мы говорили, там, да, абсолютно не понимают этого суть. Мы расширяем, потому что это все уже связано сейчас, это привязано к сегодняшней ситуации, это привязано к кровью, большим масштабом. И людям это намного более понятно, потому что это все перед глазами. И у тебя расширяется просто контекст, потому что это теперь касается не только 22 січня, это касается сегодняшних событий.
это можно привести там, на Вторую мировую войну, на всю эпоху, выбрать соответствующий как бы, иконостас этих героев. Но прежде всего, сегодняшнюю ситуацию, потому что ведь она дает уникальный шанс выйти за рамки вот этого вот абсолютного безумного купырсания в нашей как бы, вот, истории, там, да, коли або Бандера, або все. То есть, как бы, да. И вот сейчас вот с поляками в зарубу зашли, там сейчас они готовят закон по уголовному наказанию за бандеровщину, как они называют. Ну, так же, як ми зробили по комунізму, да? Да. То есть, ну, все доводится до абсурда. И это не красит поляков, ну, там, как бы, да, в этом плане. Вот. И нам надо выходить, ну, на нарративы, которые позволяют нам избежать внутренней конфликтности. Да. И внутренней конфликтности, и не создавать проблемы в отношениях, которые нам не с соседями, которые нам не нужны. Нам абсолютно точно не нужны проблемы с поляками, там, со словаками. Там, потому что сейчас разбомбили наши как бы, нефтеперерабатывающие мощности. И мы теперь думаем, куда деть нефть эту. А оказывается, что теперь нужно идти к словакам, потому что ее по нефтепроводу ж туда нужно как бы там отправлять, как бы там, да. И с поляками нужно договариваться. У нас теперь новая головная боль. И с венграми, оказывается, нужно договариваться. Хотя сейчас вот с ними опять обострение, там какие-то дроны летали, все остальное. То есть я о чем? Я о том, что ну, комплексно нужно как бы такие решения принимать, чтобы одним махом сразу убить там кучу проблем и создать, и самое главное, вывести это все в какую-то конструктивную позицію. Ти правий. Завжди треба пам'ятати, ну принаймні еліти, які ухвалюють рішення, мають пам'ятати мету і не ставати заручниками засобів. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб українці пам'ятали про своїх героїв і виростали на їхньому прикладі. Для цього потрібно, ну, боюсь, що зупинка автомобілів на вулиці – це найпростіший, найменш ефективний. Ну, тобто це спокуса простих рішень. Я думаю, що потрібно, тобто, щоб героями захоплювались, потрібно знімати, напевно, фільми, напевно, кліпи, напевно, розповідати про них історії. Напевно, проводити якісь там конкурси, називати школи, які б знали. Тобто, само по собі, здається, тобто, мета абсолютно правильна. Тобто, мета – це глорифікація героїв, меморіалізація пам'яті, створення національного наративу, слава Богу, в цій, ну, тобто, слава Богу, в якомусь сенсі, в цій війні за незалежність ми маємо неймовірні приклади і героїчності, і жертовності, ецетера. Тобто, іба більше, на відміну від там АУН-УПА, це війна, ми цю війну не програли і, сподіваюся, не програємо. Можливо, такий феномен в українській історії. Але потрібно пам'ятати, що засоби мають бути співмірними і найбільш адекватної меті. Ми з тобою не даремно згадали свою там піонерсько-комсомольську юність, коли от, знаєш, від цього отут от в горлі стояла, коли вона була, форма залишилась, але все було вихолощено до абсолютної формальності. Звичайно, дуже неважко людину змусити формально щось виконувати. Але питання, чи змусить це людей задуматись про цю жертву, чи зробить народ трохи більш патріотичним, і чи зробить героїв трохи більш відомими. Ну, врешті-решт, там, знаєш, як там в євангельській історії кожен день, якщо вже так, якусь пам'яті, то розповідали по там всім історію одного героя. Тобто, врешті-решт, якщо б люди їхали і слухали по радіо, це б, напевно, і якщо б ця історія була захоплива, якщо б ця історія була такою, що надихає, why not? Тобто, щоб люди це слухали. Якісь, ну, певні рекламні площі, напевно, треба віддати. Врешті-решт, у нас поки що весь меморіал – це заклеєно дуже нестандартизованими фотками і портретами стіна, яка закінчилась, до речі, Михайлівського монастиря, і прапорці, знову ж таки, і портрети на Майдані. Тобто тут держава, особливо, що у влади ж у нас просто цілий команда креативщиків, могла б запропонувати щось сучасніше і ефективніше і більш дієве. О минуте молчания. Я эту цитату вот тоже сделал, на нее картинку из Орвелла.
На улицах было тихо, люди шли, не подавая виду, что что-то происходит. Неожиданно прозвучал сигнал, и все поднялись со своих мест и подошли к экрану. В этот момент никто не имел права отводить взгляд или сомневаться в том, что делает. Каждый был обязан принимать участие, каждый был обязан проявлять эмоции, предусмотренные партией. Ну, дивись, оце і є доведення, в принципі, знову ж таки, нація то, ну, стає нацією, коли, як говорив Лі Кван Ю, вистачає клея, що склеює індивідів, ну, в щось більше за індивідів. Але можна так передати клею, що фактично зникне будь-яке, тобто ти отримуєш янтарь, да? Тобто оцю в янтарі, хто бачив зафіксованих якихось камах. І це, знову ж таки, є ознакою зрілості і мудрості, коли ти не передаєш цього, знаєш, залишаєш flexibility, залишаєш можливість у цей простір свободи. І розумієш, що працює, ну, палка без пряника не працює. І переконати людину набагато важче, ніж просто змусити щось робити. Боюсь, от в цьому вузькому коридорі, знову ж таки, цитата, нерозуміння, що коридор справді вузький. Тобто ми кидаємося від до. І часто наші провідники, які родом з РСРСР, тобто просто перефарбовуються в жовто-блакитний колір. Да? От, вулиці Леніна перейменовуємо там в вулиці там, Степана Бандери. Не розуміючи, що насправді, ну, ми ж сильні нашим розмаїттям. Тобто оце розмаїття, складність, простір, набагато ширший простір свободи – це і є наша сутнісна і найбільш важлива альтернатива руському міру. Якийсь спрощений, уніфікований, пропущений, ідеологізований, де немає місця протесту, де Солженіцин не читав, але засуджую. Тобто, не дай Бог там потрапити в українську версію цієї несвободи. Не дай Бог. І тому тут знову ж таки, ну, треба експериментувати, треба дивитись, але знову ж таки не зробити це кандовим, мертвим приписом закону, який тримається тільки на страху покарання. Угу. Согласен. Согласен. Маша, а те, що люди встають, коли лунає гімн, якщо це щиро, то я 2 руками за. Марія Тановицька пише: ну поставте білборди на зупинках, меморіальні дошки на під'їздах, де жили загиблі. Чи потрібно обов'язково в єдиному поримі? Кому все одно, і так буде все одно. А хто має сантимент, той собі згадає. Да, бо любов і емпатія проростають тільки в свободі. Це абсолютно вірно. Тут я абсолютно погоджуюсь. І, ну, ніхто ж не змушував ставити хрести, оці кургани на Західній Україні і червоно-чорні прапори. Але вони виросли, бо це було, ну, бо люди шанували це, бо це були їхні діди, іноді батьки там у старшого покоління. І оце хороший приклад, що і це тест на те, що наскільки українське суспільство справді вдячне і розуміє, хто заплатив ту ціну, щоб ми жили більш-менш нормальним життям в цих мирних містах. До речі, на цих меморіальних табличках буде видно, чи є там свіжі квіти. Да? Тобто, є багато людей, тобто оголосіть конкурси, ну, вже облажались національним меморіалом, там, не змогли знайти місце, де вода стоїть не так високо. Ну. Але маємо те, що маємо. Знову ж таки, креативності нашим лідерам не позичати. І частину креативності треба пустити в те, як зробити цей подвиг недалеким і страшним. Да? От як оцей радянський меморіалізм. Тобто всі пам'ятники з героями, цими атлетами. І коли я був дуже вражений, до речі, я б радив нашим тим, хто за це відповідає, поїхати в Америку, подивитись 2 пам'ятники, які є чудовим прикладом нестандартного підходу. Перший – це в В'єтнамській війні, це просто йде дорога вниз, отаким от, якби, отак от вона, тобто це якщо рівень землі, і от по стіні більше, і отак от написані стовпчиками імена. Їх збільшується до апогея В'єтнамської війни. Ніяких облич, але кожен родич приходить, я бачив американців, які знаходять своїх близьких і рідних там. А потім війна потихеньку затухає, і ця дорога починає йти вверх, аж до там в кінці кілька імен на строчку, як і на початку.
Або ще краще Корейській війні, мої улюблені. Там написано «Freedom is not free», «Свобода не буває задарма». І там страшно змучені людські обличчя, в людський зріст, тобто не ці гіганти, не оці герої-качки, а справжні люди. Це видно, наскільки війна – це трагедія, яку просто треба вести, якщо немає іншої альтернативи. І це дозволяє зовсім по-іншому переосмислити. Не культивувати війну, але в той же час культивувати, що коли немає ради, треба йти і воювати, як трапилось з Україною. І це гарні приклади. Я дуже люблю обидві. Це і Korean Memorial, і Vietnam Memorial, там це на National Mall, тобто там в Вашингтоні, які показують, як можна переосмислювати і робити пам'ять про війну не кандово-радянською, а людяною, яка вчить і викликає емпатію, і нагадує, і дає правильні уроки. Бо боюсь, якщо ми будемо весь час зупиняти автомобілі, просто зупиняти автомобілі, то згодом це дасть просто протилежний результат. Он пишет Ира Усик. В Сумах возле озера есть две скамеечки с памятными надписями. В память кого они теперь стоят. Ну, от скромно. Так, це от, і чим різноманітнішим буде підхід, тим більше шансів, що ми зачепимо більше душ, що люди задумаються, що люди захочуть щось дізнатись. Я це пам'ятаю по своєму навчанню в Шотландії, там мене перше здивувало, фактично, отам біля моря північного стоїть величезні гольф-поля, і там стоять оці лавочки, beloved, да, in memoria, да, тобто of beloved, на пам'ять про кохану людину, про... І ти аж хочеш щось дізнатися про ці люди. А зараз цими HR-кодами це взагалі вирішується. Тобто ти щось... А якщо не хочеш, ти перекрий дороги. На жаль, знову ж таки, це як з мовою. Тобто можна набагато легше змусити щось не робити через страх, ніж змусити щось зробити і повірити, і перейнятися цим. А тут немає простих рішень, бо тут потрібні індивідуальні підходи, кропітка робота, терпіння, креативність, пошук. І пам'ятати, що частина людей, очевидно, якщо ми боремось за свободою, мають залишатимуться правою бути, хоча мені це особисто гідне, багатьох втратив, байдужими до цієї війни. Тобто немає такого обов'язку от Маша перейматися. Хорошо написала. Я приходжу на Марсове поле так часто, як можу, але не тому, що в мене хтось переконав, а тому, що там для мене свої. І я щиро не розумію, як можна зробити своїм стоянням. 100%. Тобто, я часто ходжу там взимку на могилу Стуса, бо він мене багато чому навчив. Там. Несу калину, запалюю свічку. Але я уявляю, якщо б мене ним не перегодували б в школі. Напевно, я б точно так по власній ініціативі 6 січня туди б не ходив. Але знову ж таки, окей. Ще один приклад, який я часто наводжу, колись навіть Ветровичу писав, сказав, не наша компетенція. Є в Україні такий чоловік, який, як на мене, заслуговує багато більше за Бандеру на таку роль героя-революціонера. Анатолій Лупеніс, який більше 20 років відсидів в радянських таборах, піднімав повстання, ще там, причому перший раз під час Сталіна, другий раз в дурці Дніпропетровській, тобто пекло з пекл, який там воював в Чечні, бо вважав, що з москалями треба скрізь воювати, де тільки можливо. Так от, мало того, що більшість, причому дуже талановитий поет, у нього небагато віршів, але частина з них просто, на відміну від цитованих тобою, навіть дозволю собі. Ми випрягли коней, перевернули плуга. Ми випрягли валів, перевернули плуга, сідлаємо коней і гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі нароги. Спаси нас, Господи, помилуй і прости. Вологоцвіль Європ, лоскоче нас ніздрі, спекотних Азій тлін, судомить рамена. Триває бій, все решта буде після. Життя триває, точиться війна. Другий раз його посадили в дурку самі за вірші, як він прочитав біля пам'ятника Шевченка в день його народження. Так от його могила настільки занедбана, розбита плита на Байковому цвинтарі. І державі немає сенсу. Бо він не офіційний герой, він надто не вписується в канон. Хоча в багатьох, якщо ви хочете радикального героя, я більш поміркованих, тобто для мене, напевно,
Стус завжди залишиться номером 1 там, з попередньої доби. Але якщо ви хочете радикального героя, революціонера, такого справжнього, а не ряженого, який, до речі, і загинув, так йому держава нічого не дала, не квартиру, тобто в своєму плащику і шляпі. Вперед, ну впорядкуйте хоча б могилу цього героя. Я вже не кажу, там, перенесіть його кудись в пантеон. Хоча він точно заслуговує на місце там біля, господи, на Парковій, не на Парковій, біля, там, де герої Крут поховані. Тому от, і це одразу говорить про непросте рішення, бо воно індивідуальне, до цього треба докопатись, цим треба зайнятися. Бо прості рішення дуже прості, але не дуже ефективні, але часто контрпродуктивні. От так і потрібно. Комусь Стуса, комусь Лупиноса, комусь там ще шукаючи те, що людина почує, бо ніхто не знає, де раптом якби очі відкриються, і людина ті самі речі, які 100 разів побачить в зовсім іншому світі. Десь Сидір Ковпак комусь зайде. Ну, до речі, ще один, да. Да, ну, я просто читав «Від Путівля до Карпат 8 лет», как бы там, да, і воно закарбувалося там, і ну, в общем-то, в принципе, если подумать, ну, в общем-то, он был патріотом України. В конкретно історичних умовах. Як Довженко, як там ще хтось там. От. Казати, що він не любив Україну, там... Просто треба зрозуміти всю трагедію цієї доби і мислити і в історичному контексті. Легко бути в вільній Україні, незалежній, яка тримає удар, там, суперпатріотом. А спробуйте... До речі, до Лупиноса, якщо ми згадали, на суд до нього прийшло... Як думаєш, скільки україномовних, у нас же ціла спілка письменників була, яка там Солов'їною співала? Прийшло 2 людини. Це був Сахаров і Глузман. Обидва російськомовні євреї. Да, це так, от така історія у нас. А коли Світличного, ще одну дуже світлу постать з українського дисидентського руху посадили перший раз, точніше закрили на 4 місяці, лист до КДБ УРСР підписали російськомовний Антонов і етнічний росіян Амосов. А всі ці співці Солов'їною якось чомусь тихо мовчали і оспівували комсомол, партію і радянську дійсність. І от такі речі треба пам'ятати. Вони знову ж таки, я точно нікому не суддя, але от хто був правий? Хто був більшим українцем в цій історії? Етнічні росіяни, які ніколи не говорили українською, чи дійсні члени спілки письменників України? Нехай кожен подумає сам про себе і відповість сам для себе. Тому ти правий. Тому і Марія права. Тобто це має бути, силоміць патріотам не зробиш, шанувати пам'ять не зробиш, цікавитись історією не зробиш. А на фронті безліч історій, які ще потребують своєї розповіді. Окей, приклад, може нас хтось з цього дивиться. Дивись, я часто згадую про Олю Сімонову, бо для мене це яскравий приклад того, що герої України, що бути українцем – це вибір, а не народження. Так от, оскільки ми у неї залишились в Росії, якби дітей і чоловіка у неї не було, її зірка героя, яку там друзі домоглися посмертно, досі лежить десь, думаю, що в адміністрації. Ідея, ви хочете прославити, реально героя. Мало того, це ідеальний приклад, коли людина зробила свій вибір, перейшла на бік України, вивчила, до речі, українською, отримала українське громадянство, служила в ЗСУ, підірвалась, загинула в боротьбі за Україну. Просто історія, яку б Радянський Союз вже б з нею зробив би просто міф. Досі ми стукаємо всі двері в музеї Другої світової. Зробіть маленький стенд її пам'яті. Хтось і зацікавиться, для когось це буде, можливо, там для російськомовних або для росіян, колишніх чи нинішніх громадян Росії, чи, може, Білорусі, там, аргумент, бо це фантастичний приклад. Оце, знаєте, є дуже рідкі такі люди, те, що man of integrity, woman of integrity, дуже цілісні всередині вона була. Нікого не цікавить. Маша написала, так в тому сенс. Ми будемо тяжко вздихати в єдиному пориві, але насправді герої залишаються занедбаними і мало кому потрібними, окрім рідних. Так, і оце я вам навів, просто не готуючись, з пам'яті 2 приклади,
героїв, які віддали життя за Україну в самому прямому сенсі. Два дуже різних герої, але справжні. Давайте почнемо з конкретики. Да? Когось вони надихнуть. Липоніць був одним з тих, хто переконав мене своїм життям, що от Україна – це не якась маргінальна там культура, а це те, що щось дуже цінне, бо за такі маргінальні речі не віддають кращі роки життя. От конкретний приклад, він один з тих, хто зробив мене українцем, з дуже небагатьох людей. Бо це була не облудна пропаганда, а це було те, що переконує, те, що важить, те, що справді є таким аргументом власним життям. А таких прикладів зараз на фронті безліч. А що ми знаємо? Скільки історій ми знаємо про війну? Не з абстрактних історій, абстрактних героїв. Окрім там азовців, Редіса, там Ратушного. How many? Тобто, я ж кажу, навіть якщо ви збираєтесь там щодня зупиняти, давайте краще, щоб ці люди хоча б щось будемо один день там, чи раз на тиждень, щоб воно не було екскоміну, присвячувати конкретному герою і спробувати розповісти його історію. І це буде набагато ефективніше, бо ми побачимо за цими... Оце ж дуже по-радянськи, да? Радянський народ. Побачимо конкретні обличчя з конкретними історіями, з конкретним шляхом, з конкретною трагедією. А може у когось ще після цього виникне думка допомогти рідним і близьким, що в принципі те, що ми можемо зробити. Або допомогти тим, хто потребує допомоги, да? Хто прийшов з війни, хто, слава Богу, ще не загинув, але кинути на призволяще. І тоді ми станемо дієвими патріотами, бо патріотизм – це як атлетика, тобто ти щодня маєш щось робити, щоб, це не стоїть вмить, і не стоїть тим, що поставили машину на тормоз. Це щоденна праця, коли ти частину своєї енергії, життя, знань, ресурсів присвячуєш не собі, не навіть своїй родині, а спільній справі, бо республіка – це і є спільна справа. От тоді воно буде дієве. Да. Повністю згоден. Думаю, зачитати, не зачитаю. Віктор Гусєв. Я думаю, просто треба визнати, що державі на це плювати. Перекриття Хрещатика – це не порив патріотизму за вшанування героїв. Це банальне відвертання уваги від того, що хтось десь тирить мільярди. Точно так же, як з вишиванкою. Дивіться, який я патріот. А те, що я розпиляв мільярди, не звертайте на це увагу. Да. Це правда. Недаремно Семюель Джонсон. До речі, звертаю увагу, що автор цієї фрази Семюель Джонсон колись ще в 18 столітті сказав, що патріотизм – останній прихисток негідників. Цю фразу часто приписують Льву Толстому, але я знайшов оригінал, знайшов, де він занотований. Це була така літературна зустріч. До речі, сам великий патріот Британії. І всі, хто хоче передати українській куті патріотичного меду, завжди згадуйте цю фразу нашого найбільшого союзника. Семюель Джонсон, один з найвидатніших літераторів, бо він був і поет, і мемуаріст, і письменник Британії, можливо, тоді вже була імперія, тобто друга половина 18 століття. Можете подивитися, як це звучить в англійській, що і завжди так, коли у вас трохи стає засолодка в роті, пам'ятайте, що він мав на увазі саме те, що коли немає чим крити, то треба крити патріотизмом. Да? Коли тирить краще в вишиванці, а в разі наїздів кричати, що це все спецоперація Кремля. Задумайтесь про цю фразу, бо британці – це мудрі люди, які побудували дуже успішну країну, одну з перших демократій, і точно, принаймні в 18 столітті були, зараз у них багато проблем, тоді були патріотами. Причому Семюель Джонсон був одним з найбільших патріотів Британії. Чому він сказав таку фразу? Домашнє завдання. Помедитуйте над ній. Да. Хорошо, спасибо Геннадію. Дуже, я думаю, що відмінна у нас бесіда вийшла. Спасибо за хорошу бесіду. Воюючи з драконом, не станьте, воюючи з трьохкольорним драконом, не станьте його альтер-его тільки в жовто-блакитних кольорах. Це задача максимум для України. Нам треба залишатися лицарем і зберегти в собі стільки лицарського, скільки це можливо. І всім ще раз раджу
книжку Олексія Анулі «Джингл Белл» чи «Джингл Хелл». Там, в принципі, на обкладинці ви побачите, як це обіграно. А кому ще ліньки читати 900 сторінок, хоча б подивіться це 3-годинне інтерв'ю. Джингл Беллс, да. Джингл Хелл, Да. тут получается как бы... Да, воно таке, так, спеціально намальовано. І зрозумійте, що ми воюємо не з мовою і навіть не з російським там громадянством, ми воюємо з варварством. Ну, до речі, знову ж таки, він прекрасно описує, що він, українець, патріот, говорив і говорить російською, і пише, до речі, російською набагато краще, ніж більшість його катів, які мали російське громадянство, але коли їм говорили, що телефон розблоковується корнем квадратним, починали його бити, бо для них це було вважали, що він так над ними знущається. Бо корінь квадратний вже було надто важко. Перший, хто розшифрував, це був не менше, ніж генерал-лейтенант. Почитайте, насправді, ну, окрім того, що це важке чтіво, але за рахунок таланту письменника воно захоплює. Тобто воно, не можна сказати, що легко читати про тортури, але воно дуже талановито написано. Це навіть краще, ніж Солженіцин з дуже довгими фразами. От з тих, кого я згадую, це Шаламов і це Сад Гециманський Багряна, от такого рівня прозу. Ну, звичайно, якщо ви не вважаєте, що все, що написано російською, підлягає тільки спаленню. Спаліть. Мы пригласим Алексея обязательно к нам на эфир. Я думаю, что Гена поспособствует. И, Обіцяю. обязательно. Він повернеться зараз в Україну, він якраз. І подумайте, чому латвійський президент організував, а латвійська громада профінансувала, забезпечила умови для написання книжки російською мовою. До речі, там сам Ануля, є у нього інтерв'ю, він на це питання відповідає, але завжди ставте питання. От, ну, людина своїм конкретними справами, майже життям відповіла. Тобто пам'ятайте, що примітивізація, прості відповіді – це російські відповіді, навіть якщо вони звучать українською. Бо кожен кахол – ворог. Да. Я б навіть не так сказав, що прості відповіді – це відповіді, які ведуть в сторону Росії. Тому що сама Росія не завжди дає прості відповіді. Вона дає і досить складні відповіді, і саме тому випливає. Да? Так, вони грають іноді, вони грають дуже, дуже фахово. Але для Плебса це бидлаїзація. Да. Росіян, яка перетворила країну, яку ж ми пам'ятаємо, в 90-ті це для України був світоч демократії, ми ось таким ротом дивились на всі ці. Да. Але от саме це те, що є прості відповіді, світ дивиться на добро і зло, на ця маніхейська система. От, власне кажучи, як за 20 років гри на ресентименті і простих відповідей можна перетворити, ну, тобто, народ на сточне бидло, яке просто йде собі на бойню і не протестує. Думаєте, що українці мають проти цього щеплення? Подивіться на Німеччину, яка двічі занурила світ в найбільші війни в історії людства. Тобто, здавалося б, для всіх було диво, найбільш культурна нація. Але пам'ятайте, що Паул Целен, єврей, після Холокосту писав вірші німецькою. І від цього не став менш геніальним. До речі, ну, в якомусь сенсі наш співвітчизник, і я б дуже хотів, щоб український канон його обов'язково включав, бо він певний час прожив в Чернівцях. Думайте, рефлексуйте і не ганіться за простими відповідями. Да, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Полайкайте ефір. Те, кто не полайкали, ну, традиционно, как бы там, я посоветую полайкать, чтобы больше людей втянулись в дискурс и смогли увидеть те истины, те проблемы, которые мы подняли. Мне кажется, что в нашей ситуации это предельно важно иметь такую дискуссию и не скатываться в примитивизацию, за которой следует всегда коллапс. Примитивизация в нашей ситуации – это коллапс. Поэтому я тут с Геной абсолютно солидарен. И спасибо за хорошие вопросы, хорошая дискуссия была. И, в общем-то, все. Я по поводу Забушка, тут пишут, все прекрасно. Я вообще эти ее стихи все запишу, прочитаю с выражением, как мы читали у нас в этом 86-м, 87-м, 88-м, 89-м году. Вот, как читали, мы ж, как бы, а может, под корки осталось. Тобто, дивіться, яничари ж виходять з тих, хто, в принципі, зрікся своїх батьків. Тобто, і тут же, чому от Фаріон була такою радикалкою? Ну,
а потім вже відкопали, як і Кубів рекомендував в ЦК КПРС. От, як тільки ти приймаєш складність життя, ти розумієш, тобто ти не виправдовуєшся, але й не намагаєшся переписати те, що неможливо переписати. Покаяння ж говорить не в тому, що я не грішний, а в тому, що я приймаю і потім виростаю, просто переростаю себе. Це Україні треба перерости свій цей інфантилізм і радянськість, яку ми дуже вичищаємо по формі і культивуємо по суті. Да. Причому в радянськість в її найгірших проявах. Тобто замість культивувати важку складну інженерію, там якби вміння в складних багатоходовок, ми культивуємо її саме в цій примітивній радянській пропаганді, коли форма повністю вбила сутність, особливо в пізньому совку. Да. Ставайте посутнісно іншими. І ми тоді у нас буде не просто перемога, а тоді є шанс повторити, бути не фінляндізації навпаки, а повторити фінів, які втратили територію, але виграли майбутнє. Да, або корейців, або... Так, їх багато, прикладів багато, тих же німців. Да даже поляков. Да? Даже поляков, которые потеряли кучу территории, но вот провели просто масштабную модернизацию. Но даже это, как мы видим, не позволило избавиться от многих родовых болезней и теперь тянет их, в общем-то, назад. Поэтому успех тоже не всегда... Успіх – це свого роду пастка. Завжди треба себе тримати по формі. Добре, 10:50. Да, мы так с тобой 2 часа 6 минут. Мы с тобой сегодня, по-моему, самый длинный наш с тобой эфир. Факт. Да. Тема була важлива. Да. Тема була важлива. Все. Дякуємо всім. Аревуар.